1. Доброго ранку, дорогі глядачі. Сніданок з 1+1 в прямому ефірі. На календарі 2 квітня. Прокидаємося, налаштовуємося максимально ефективно на новий день. А ми вам в цьому допоможемо. Обов'язково, друзі, з самого рання вже відчув вчорашню ту, знаєте, ну не катастрофу, але все одно по всій території України пили сахар. Ми будемо розказувати, що це за пил, як він взагалі звідти дістався. Зробив мазок на автомобілі, от такий палець був і... Де Сахара, а де ми? А мазок на автомобілі де залишився. Де мій палець, розумієте, друзі. Так, розпочинаємо свою роботу в прямому ефірі. І, як завжди, з якими подіями прокидається Україна і світ. Полонений ранок. Доброго ранку всім. Перший на сьогодні інформаційний випуск. Україна збільшила виробництво дронів з дальністю ураження понад 1000 кілометрів. Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. У цьому році виробництво безпілотників дальньої АДІ збільшилось в 10 разів у порівнянні з попереднім роком. Більшість дронів, якими атакують російські нафтопереробні заводи, мають радіус дії не більше 700 кілометрів. Але нові українські безпілотники здатні вражати ворожі об'єкти на відстані понад 1000 кілометрів, розповів голова Мінцифри. Про важливість вітчизняних дронів також говорив і президент у своєму вечірньому зверненні. Володимир Зеленський напередодні провів робочу зустріч, на якій обговорювали питання фінансування та виробництва українських дронів. Пряма мова. Очевидно, що дрони у цій війні скажуть одне із вирішальних слів для перемоги. І це має бути українське слово, українські дрони, українська перемога. А отже, потрібно більше і більше ефективних українських безпілотників. Можемо це забезпечити. Напередодні в російському Єкатеринбурзі горів цех «Уралмашзаводу». У радіусі кількох кілометрів було видно чорний смог, от бачите на ваших екранах. Так палав склад із лаком. Загальна площа пожежі становила 4000 квадратних метрів. Інформації про постраждалих немає. Уралмашзаводу, лідер російського ринку з виготовлення обладнання для металургії, гірничо-видобувної промисловості, сектору будівельних матеріалів та енергетики. Слідом за Уралмашем спалахнув завод «Електроізоліт» у Подмосков'ї. Полум'я охопило 3000 квадратних метрів, евакуювали понад 30 співробітників. Для повної відбудови Харкова потрібно понад 10 мільярдів доларів, повідомив мер Ігор Терехов. Найбільше руйнувань зазнали у Північній Салтівці. Там практично немає жодної багатоповерхівки, яка б не постраждала від обстрілів міста. За словами Терехова, для відбудови Харкова залучають іноземних партнерів, адже жоден бюджет міста у світі не впорається самостійно з подібною задачею. Від сьогодні в дії можна подати заявку до Міжнародного реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України. Спершу прийматимуть звернення у категорії «Пошкоджена або знищена нерухомість». Згодом перелік цих категорій розширять аж до 40. З'явиться можливість подати заявку внутрішньо переміщеним особам, таким тим, які зазнали тортур тощо. Про це повідомила заступниця міністра юстиції Ірина Мудра. Каже, що цей реєстр допоможе компенсувати завдання збитків Росією, зокрема, завдяки замороженим активам Росії за кордоном. 118 мільйонів доларів від Японії отримала Україна, повідомляє Міністерство фінансів. Це безповоротні кошти. 70 мільйонів доларів міністерство спрямує у медичний сектор, а решту – на помешкання, які потребують дрібного або середнього ремонту внаслідок військової агресії Росії. Дефіциту електроенергії немає, повідомили у Міненерго. Ясна погода напередодні дозволила запрацювати сонячним електростанціям країни. Через це в енергосистемі України виник профіцит. Тому аварійні відключення електроенергії не застосовуються. Лише у Харкові 11 днів поспіль діють погодинні графіки обмежень для населення, а у Криворізькому районі обмеження діють для промислового сектору. Росія держава-терорист посилила дезінформацію про Україну в Європі, повідомляють у МЗС Німеччини. У міністерстві кажуть, Німеччина стала однією з головних цілей Кремля в інформаційній війні проти України. Понад 50 тисяч фейкових акаунтів опублікували до 200 тисяч повідомлень щоденно з однією метою – переконати німців, що допомога Україні підриває економіку Німеччини та створює ризик ядерної війни. Разом з тим у міністерстві зізналися, що відбувається у приватних каналах у різних мережах
месенджерах це все контролюється, і їм взагалі поки що достатньо невідомо про ту пропаганду, яка веде Росія в засобах масової інформації Німеччини. Але керівництво країни працює над цим. Ну і попри підвищену загрозу терактів у Парижі, не мінятимуть церемонію відкриття Олімпіади. Про це заявив міністр внутрішніх справ Франції Жеральд Дарманен. За його словами, під час відкриття літніх Олімпійських ігор діятимуть безпрецедентні заходи безпеки. А саме 45 тисяч жандармів та поліціянтів та величезний периметр безпечної території, запевнив міністр. Вже оновлюємо випуск і покажемо майже за годину в сніданку. Будьте з нами, це ваша точка опори. Друзі, ну і також поговоримо про таке. Пил із Сахари накриє більшість областей України. Кому і коли в цей період не варто перебувати на відкритому просторі? Сніданок пояснить після 6:40. Зверніть увагу на наш зовнішній вигляд з Людмилою. Ми сьогодні в синьому переважно, бо то блакитному. Справа в тім, що таким чином ми поширюємо інформацію про аутизм. А саме сьогодні Міжнародний день. І так називається поширення інформації про аутизм. Як змінилося ставлення українців та держави до дітей зі станом аутизму? І Анастасія Степула, засновниця громадської організації Happy Today, мама хлопчика з розладом аутичного спектру, сьогодні буде в нашій студії. Розберемо все детально. Також сьогодні Костя Грубич в своїй рубриці «Знаю, споживаю» поділиться рецептом ідеально засолених огірків. Не пропустіть. 2 квітня, вівторок, полетіли з нами далі. І традиційно зараз з нами на зв'язку буде наш кореспондент, сьогодні кореспондентка Христя Биковець, яка розкаже, як відчувається зараз погода на вулиці, якою вона буде в різних регіонах України. Чи відчувається оця пилова буря, той пил, який дійшов і до нас з Сахари, зараз розпитаємо. Христі, доброго ранку тобі. Доброго ранку. Часто твої колеги починають зі цвірінькання птахів. Вже останнім часом так цвірінькою, що така весна, вже наче літо прийшло. Не знаю, у тебе машини відчуваються, де ти є зараз, тобі слово. Колеги, доброго ранку. Почну, напевно, з пилової бурі, про яку запитувала Люда. Можу сказати, що я не знаю, що там з прогнозами, але поки що, станом на ранок, жодного пилу, жодної бурі у столиці абсолютно не відчувається. Таке свіже, приємне весняне повітря. Ну, будемо спостерігати, що буде відбуватися далі. І от хотіла сказати, не знаю, як ви, але я от насправді не можу нарадітися, що на ранкових включеннях, особливо на ранкових включеннях, вже не просто не холодно, а отак от по-справжньому тепло і кайфово стояти, можна насолоджуватися з такою весняною атмосферою, з такою таким же весняним теплом. Станом на зараз у столиці плюс 12 градусів і ближче до обіду стовпчики термометрів підіймуться аж до плюс 24-25 градусів. І знаєте, ось коли я вам називаю взагалі ці цифри, і цифри, які підготувала для вас стосовно температури по Україні, мені навіть трішечки не віриться. Тому що насправді сьогодні температури подекуди будуть не просто весняними, вони будуть навіть вже трішечки літніми. Хоча в певних регіонах все ж таки сьогодні буде такий невеличкий дощик, але знаєте, мені здається, що от весняний дощ, він по-особливому прекрасний і абсолютно не може зіпсувати нам настрій. Тому, які температури сьогодні будуть, де буде дощити, де буде сухо, зараз все розповідаю вам детальніше по регіонам. Розпочинаю зі сходу країни, там сьогодні сонячно і жодного дощу. Вночі від 8 до 10 градусів тепла, а от вдень повітря прогріється до 26 градусів з плюсом. На півночі сьогодні від 22 до 24 градусів, у Криму також до плюс 26. А от на заході сьогодні насправді буде трішечки прохолодніше. В Ужгороді, Львові, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі від 15 до 17 градусів тепла. І от, власне, там в день можливо накрапатиме невеличкий дощик. Сьогодні трішки дощитиме і на півночі країни. Майже всюди, окрім Сум. В Сумах сьогодні сухо і сонячна температура. Загалом шкалюватиметься від 22 до 25 градусів тепла.
У центральних областях також сьогодні можливий невеличкий дощик, однак за прогнозами синоптиків він буде досить таким короткочасним і не можуть нас не радувати і там сьогодні температури, адже стовпчики термометрів підіймуться до плюс 25 градусів. У столиці, як я вже казала, станом ось на 6:40 ранку плюс 13 градусів тепла і от ближче до обіду температура підійметься до плюс 24 градусів. І традиційно про температурні рекорди. От знаєте, сьогодні, якщо ось всі ці прогнози синоптиків, якщо справді сьогодні буде плюс 24 градуси, то ось така температура, вона поб'є попередні температурні рекорди. Адже до сьогоднішнього дня найтепліше, 2 квітня, у столиці було у 1990 році плюс 22 градуси тепла. Сьогодні ж, нагадаю, синоптики прогнозують плюс 24. А от найпрохолодніше, 2 квітня, було у 1931 році. Майже 9 градусів морозу. І от, до речі, як повідомили у Центральній геофізичній обсерваторії, ця неділя в столиці вже побила температурний рекорд. Вона стала найтеплішою за весь час погодних спостереження. Це 130 років на секундочку. В неділю температура була 25,3 градуси тепла. Попередній же рекорд найвищої температури повітря 31 березня, тобто в неділю, тримався у 1968-му. Році тоді було плюс 22,4 градуси тепла. І от, власне, цей рекорд цієї неділі, він побив попередній майже на 3 градуси. І, знаєте, враховуючи таку позитивну тенденцію, враховуючи те тепло, яке є зараз, мені здається, що ця весна буде така досить багата на температурні рекорди. Колеги, дивіться, який ще у мене сюрприз тут і для вас, і для мого оператора. Подивіться, який просто неймовірно гарний букет. І зелень, і цибулька, і редиска. І як це ця редиска, що пасує під мою сьогоднішню сорочку, просто неймовірно. І от знаєте, але якщо от без жартів, без такої мого вдаваного ефекту неочікуваності, ми з оператором цей букет підготували сьогодні не просто так. Адже буквально за мить я вирушаю на інспекцію столичних ярмарок. І от скільки ж там буде коштувати ось вся така зелена краса, скільки буде коштувати вже весняна городина, все дізнаюся про ціни, що здорожчало, що не здорожчало, що прогнозують продавці, тому обов'язково за годину чекайте. Христю, просто прекрасне включення, креативно, круто, а букет овочів, я би сама не проти... Ой, з'їсти такого, чи походити такого, з ним? Такого букету, скажи. Ви не зрозуміло, що краще, квіти чи такий букет? Я ж про це і кажу, Христю, з нетерпінням чекаємо. І, до речі, чекаємо. Ще питання, що дорожче. Оце... тюльпани 100%. З набухшими бутонами. Чи твоя редиска 100%. З капустою? От і дізнаємося. До наступного включення енергійно, як завжди, просто фантастич, клас. Ще можна і попрацювати, і ще і з'їсти, і поїсти. От то гарно. Друзі, а ми, до речі, про поїсти і про подарунки. Зараз я вас дуже попрошу звернути увагу на те, що ми завжди вам даруємо можливість, завдяки нашим партнерам і спонсорам, можливість отримати отакі моцні, гарні і важкі подарунки, а головне – смачні. Справа в тім, що від понеділка до п'ятниці треба дивитися уважно сніданок, і що тижня – це нові завдання. А завдання цього тижня – це треба порахувати, скільки разів ведучі будуть використовувати на кухні сніданку кетчуп. В разі правильної відповіді під цим постом на інстаграмі сніданку, в верхній стрічці він закріплений, дуже легко знайти, пишете правильну цифру, в разі чого ми збираємо всіх докупи і обираємо рандомно переможця, ім'я якого обов'язково буде викладено на сайті каналу 1+1. Завжди бажаємо удачі. Ранки з 1+1 стають ще цікавішими. Вигравайте корисні призи від смачного партнера. З понеділка по п'ятницю уважно дивіться ранкове шоу і стежте за підказками ведучих. Рахуйте вказані елементи і пишіть під відповідним дописом у соціальних мережах. Щоп'ятниці ми обиратимемо серед найуважніших переможців і оголошуватимемо їх на сайті 1+1. Сніданок з 1+1 у будні з 6:30 до 9:30 на 1+1 Україна. Ой, ну і далі до теми, яку ти анонсував на початку. Пил із Сахари Україну накрив. Пил із Сахари. Про це свідчить погіршення якості повітря і таке погіршення видимості в окремих регіонах. Як пил з Сахари
подолав тисячі кілометрів і дістався до України. І чи варто чекати цілої пилової бурі в Україні? Про це все ми розкажемо в нашій традиційній рубриці «Сніданок пояснює». Пилові хмари накрили Україну. Усе через бурю, яку нещодавно зафіксували у найбільшій пустелі світу – Сахарі. Сильний вітер підняв у повітря пісок та розніс його на тисячі кілометрів. Більшість дрібнодисперсних частинок осіла у Середземному морі. Трохи піску дійшло і до балканських країн. А над Україною зафіксували пилові хмари. Вони прийшли одночасно із потоками теплого повітря із Середземного моря та складаються із дрібнодисперсних частинок. Першими цей пил помітили жителі заходу країни. Далі хмари заполонили решту територій. Найменше пилу дійшло до сходу. Синоптикиня Наталія Птуха каже, це явище не має назви та чіткої сезонності. Найбільша ймовірність його виникнення навесні, коли починається сезон вітрів. Та й загалом в Україні пилові хмари можна побачити нечасто. Востаннє їх фіксували тут у 2020 році. Тоді це явище називали пиловою бурею. Проте цього разу бурю синоптики не прогнозують. Кажуть, тьмяне небо спостерігатиметься 2-3 дні, після чого пил змінять опади у вигляді дощу. Ну а поки синоптики радять зачиняти вікна. Адже пил може бути шкідливим для людей з респіраторними захворюваннями, людей похилого віку та дітей. Наприклад, вчора на пробіжку не виходив. Все позачиняв, коли був вже в приміщенні, тому що дійсно я це відчував. На пробіжку? Ти би не почулося так, так, ну це не головне. Головне інше, що дійсно затьмарене таке небо було, абсолютно неприроднього кольору сонця, якщо можна було його розгледіти. На машині сьогодні я побачив дійсно той самий пил і подумав собі, якби вчора ходив ще півдня і ще сьогодні треба ходити, то це ж потрапляє у легені. І, до речі, знаєте, що написала нам, ну не нам, а Наталка Діденко, народна і професіонал, до речі, метеоролог, наше запилення повітря – це відголоски справді піщаної далекої бурі, пояснює синоптикиня, і далі деталізує. От пилова буря – це коли тривалий час дме сильний вітер, пересушується ґрунт, тоді вітер і ганяє масштабними просторами пилюку і ґрунт. Тобто, спочатку піщинки на Сахарі піднялися, а до нас пішов цей пил. І він фактично через шкіру може проникнути. Тому така підступна річ. Багато рідини і вологість. Знайдіть себе в вологості. Всі від тебе почули поради, зафіксували, занотували. Пишіть, до речі, а чи у вашому місті, селі, у вашому регіоні відчувається ще буде сьогодні погана якість повітря або ж ця пилова буря, вірніше, її відголоски, так? Тому пишіть нам. А, до речі, вже багато наших глядачів навіть встигли не просто написати, світлини нам відправити. Ну, от бачите, Ліна написала нам «Доброго ранку, Вінницька область, Юнашки село, а до нас вже прилетіли лелеки». Та-дам! І вже дві лелеки зараз будують собі гніздо і щось будуть робити для того, щоб потомство було. Галина, або ж заробили, не знаю. Галина Ващенко, на що це коментувати? Такий ранок сьогодні, подивіться. Подивіться, от Галина Ващенко надіслала нам такі краєвиди, тільки не написала єдине, що де воно і звідки. От, щоб ми теж послідали. Надсилайте, будемо радіти вашим картинкам за вікном. Так, друзі, ну а поки що зазирнемо у вікно за кордон, що там відбувається у світі. Протести в Ізраїлі. Активісти закликають прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньягу і його уряд піти у відставку. Чому, розкажемо. Ну а також, що ще відбувалося у світі далі у нашому матеріалі. В Ізраїлі тривають масові протести. За різними оцінками, від 10 до 100 тисяч людей зібралися біля парламенту в Єрусалимі. Навколо нього розбили наметове містечко. Демонстранти вимагають прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньягу та його уряд піти у відставку, провести дострокові вибори в Ізраїлі та закликають новий уряд погодитися на угоду з Хамас про звільнення усіх 130 заручників. Людей утримують в Газі після атаки бойовиків ісламського руху на Ізраїль 7 жовтня минулого року. Сьогодні мітингувальники очікують виступу колишнього прем'єр-міністра Ехуд Барака. Французькі поліціянти запобігли теракту в Парижі. Правоохоронцям вдалося затримати терориста ще до скоєння злочину. Ним виявився 62-річний єгиптянин.
Чоловік був прихильником терористичної організації «ІДІЛ» та планував теракт у соборі Паризької Богоматері. Наразі затриманий у СІЗО. У Копенгагені стартував 4-денний робочий тиждень для муніципальних працівників. Вони працюватимуть 4 через 3, але кількість робочих годин не зміниться. Такий графік тимчасовий, триватиме до кінця наступного року. Але далі може стати постійним. У Копенгагені сподіваються, це допоможе людям краще балансувати робоче та особисте життя. А довші вихідні позитивно позначаться на ефективності роботи. Контрацепція для жінок та інсулін для діабетиків безкоштовно. Уряд Канади вніс до бюджету країни витрати на безкоштовний інсулін для майже 4 мільйонів канадців та на контрацептиви для понад 9 мільйонів жінок репродуктивного віку. У Міністерстві охорони здоров'я Канади підрахували, на протизаплідні пігулки для одної жінки на рік потрібно не більше $222. Таким чином, уряд планує зробити медичну допомогу в країні більш доступною. Бюджет Канади планують розглянути вже 16 квітня. Це щось неймовірне. Друзі, здивувала мене новина. Ну, я так не зможу, хоча я дуже швидко скачу. Ти про що? Скажу, до чого ти це говориш? Ага. 228 стрибків за 30 секунд. Це новий світовий рекорд зі стрибків на скакалці. Його зафіксували представники книги рекордів Гіннеса у Шанхаї. У соцмережах обговорюють здібності юного спортсмена, адже стежити за його рухами або скакалкою просто нереально. Герой цього відео – 17-річний спортсмен із Китаю Цень Сяолін. А ви бачите в його руках скакалку? Я не бачу. То швидкість настільки велика, що просто вона не простежується. Клас, крутяк. Аж захотілося спробувати. Ну, може здатися, що це прискорена відеоплівка або просто відео. Чи позаду чувак просто сидить, завмер. Клас. А то жінка? Жінка, а, то жінка. Так. Ну, ага. Трошечки не крутяк. Побачив, то, трошки бачите окуляри. То бачите, я вже уявив себе на місці того дядька і подумав, ну радше в моєму випадку це робити взагалі на першому поверсі або в підвалі, щоб це його не... Ну, і скільки разів я зробив, ну не знаю, до 20 це, точно. Ну це треба засікати, мені аж теж стало цікаво. Даність природня, скільки... фізіологія має бути, конституція тіла, багато-багато. Тренування ще мають бути. Тренування. Але я не тренувався, бо пил великий, тому я на скакалку не піду. Зараз дуже великий пил, і повітря забруднене. Ну, ти можеш в спортзалі це робити. Треба дійти до нього ще. Друзі, повертаємося до історії з королівською родиною. Чи не щодня все там, як то кажуть, і гуде різними новинами, або навпаки, відсутність новин про ту чи іншу членкиню королівської родини, здається, що щось поміряне якимось мраком. Від початку курсу хіміотерапії принцеса Уельська Кейт Міддлтон отримала і продовжує отримувати слова підтримки з усього світу. Навіть принц Гаррі з дружиною Меган Маркл написали слова підтримки в інстаграм, коли Кейт повідомила, що в неї рак. Так, але серед сотень повідомлень для Кейт було одне, дуже особливе для неї. Хто написав Кейт Міддлтон і підтримує її у боротьбі з раком? Дивіться далі. Вони познайомились у 2020-му. Саме тоді весь світ зачинявся на карантин через початок пандемії COVID-19. Аби показати нову реальність, принцеса Уельська Кейт Міддлтон організувала фотовиставку. Для проєкту команда принцеса збирала світлини з різних куточків Великої Британії. І серед тисячі фото було одне, яке особливо розчулило Кейтрін. Це було фото 4-річної Міли Шедон. Воно зафіксувало момент, коли дівчинка цілувала свого тата через скло вікна лікарні, де малеча проходила курс хіміотерапії і не могла бути з родиною через небезпеку вірусу. Фото, яке згодом стало переможцем проєкту, настільки вразило Кейт Міддлтон, що принцеса вирішила особисто подзвонити малечі і підтримати її під час боротьби з гострим лімфобластичним лейкозом. Дівчата не просто поговорили. Кейт запропонувала маленькій Мілі зустрітися. We're all going to Holyrood Palace to meet the Duchess of Cambridge tomorrow.
І для такої особливої зустрічі Кейт Міддлтон пообіцяла обов'язково одягти рожеву сукню. Адже в телефонній розмові малеча зізналась принцесі, що рожевий – її улюблений колір. І у 2021 році ця зустріч таки відбулася. Під час свого туру у Шотландії Кейт запросила Мілу і її родину на прийом в палац Холірут в Единбурзі, щоб ще раз висловити їм свої слова підтримки під час боротьби з раком. Заради такої події Міла і сама одяглася як принцеса і відчувала себе в палаці як вдома. Зараз Мілі вже 8. У 2021 році вона поборола рак. І тепер дівчинка, яку під час хвороби підтримувала Кейт Міддлтон, підтримує принцесу у її боротьбі. Після того, як Кейт Міддлтон поділилась, що нині проходить курс хіміотерапії, родина Міли написала їй слова підтримки. Шлемо нашу любов, підтримку і найкращі побажання Вільяму, Джорджу, Шарлоті і Луї. А принцесі Кейт бажаємо спокійного і якнайшвидшого одужання. В одному з інтерв'ю маленька Міла, яка поборола рак, сказала, що вона впевнена, що принцеса теж буде такою ж хороброю, якою була вона, і обов'язково переможе онко, як колись це зробила Міла. Ну, а родина Сніданку – це ви і ми, шановні глядачі. І під цією світлиною тут ми тримаємося за руки. Люблю цю фразу говорити. І ми у вас відчуваємо самого здоровкання, самого рання. Ще перед новинами вже почали нам писати, друзі. Так, і от багато хто реагує на той сам... Бачите, от, як дається, все таке, як тіло реагує. Тільки пропил цю бурю і вже кашель. Сніданківці, ніч в Дніпрі минула гучно. Ранок похмурий, вітряний, але теплий. Всім вдало тихого дня. Алла написала нам з Австрії, пишуть. Тут теж був пил з Сахари. До речі, з Європи пішло спочатку, потім накрило захід України і пішло вже далі. Почався у нас четвертий пил, закінчився цієї неділі. Закінчився. 4 дні був дуже сильний вітер і погана видимість. Також Сумська область пише нам з вами Свеса, плюс 11. Люблю вас дивитися кожен ранок. Чернівці, пилові хмари в нас дуже добре відніються. Якщо ви живете на 8-му поверсі, як я, краєвидів майже не видно, все у тьмяній хмарі. Миколаїв з нами, Тернопільщина також споглядає оцей пил і погану видимість. Але найголовніше, друзі, що ми вас бачимо навіть заплющеними очима. І ні, а це ви нас і чуєте, і бачите, а ми вас відчуваємо. І читаємо в соцмережах, друзі. Зараз повернемося о 7-й годині. Доброго ранку, ваша точка опори.
час. З один плюс один. Друзі, доброго ранку. Продовжуємо роботу в прямому ефірі. І сьогодні будемо говорити про таке. Сьогодні міжнародний день поширення інформації про аутизм. Як змінилося ставлення українців і держави до дітей зі станом аутизму. Анастасія Степула, засновниця громадської організації «Happy Today», мама хлопчика із розладом аутичного спектру, сьогодні в сніданку. Ну, також не можемо не звернути вашу увагу на наш зовнішній вигляд, тому що синій одяг – це ознака того, що ми солідарні з тими, хто перебуває в такій життєвій ситуації, скажімо так. Якщо ви маєте свої певні історії з аутизмом, пов'язані з цим станом людини, будь ласка, пишіть нам. Сьогодні будемо розбирати тему, наскільки наше суспільство змінилося в ставленні до таких людей. Доволі цікаво буде, сподіваюсь. Ну і зараз традиційно в цій порі астрологічний прогноз. Подивимось на зорі, що нам говорить про 2 квітня. Увага! Сьогодні триває 23-тя місячна доба. Місяць у сузір'ї Козоріг. Учора Меркурій розвернувся у ретроградний рух. Розпочалась одна з найнеприємніших декад за весь 2024 рік. Виникає напруженість в особистому житті, а це може призвести до непорозумінь та розлучень. Зараз краще не ухвалювати рішень у пориві сильного почуття, а взяти паузу, щоб подумати. Цього дня народжуються люди, які завжди відрізняються творчістю та талантом. 2 квітня народились данський казкар Ганс Крістіан Андерсен, французький письменник Еміль Золя та Уолтер Крайслер, американський промисловець та засновник автокорпорації. А далі детальний прогноз для усіх знаків зодіаку. Овен. Не бійтеся відстоювати власну точку зору, навіть якщо вона буде суперечити думці дуже авторитетних для вас людей. Телець. Зірки радять зберігати внутрішню рівновагу між розумом та інтуїцією, егоїзмом та альтруїзмом, довірливістю та обережністю. Близнюки. Сьогодні можете загубитися у своїх думках та нікуди не поспішати. Для вас головне – відпочинок. Рак. Тим, хто давно збирався щось купити або продати, кращого часу, ніж ці дні, не знайти. Лев. Сьогодні не шкодуйте грошей, аби порадувати себе. Діва. Зорі допоможуть вам усунути будь-які перешкоди. Зірки нікому не радять ставати у вас на заваді. Терези. Ви можете стати заручниками власних емоцій, тому не втрачайте голову. Скорпіон. Якщо ви зайшли в глухий кут, сьогодні саме час поговорити з мудрими людьми. Стрілець. День ідеальний для того, аби зробити щось для свого здоров'я. Головне, щоб це було приємно і весело. Козоріг. Не варто емоційно реагувати на події, що відбуваються. Побережіть себе. Водолій. Час сприятливий для того, щоб почати своє життя, або хоча б одну з його сфер – з чистого аркуша. Риби. Не варто братися до нових професійних проєктів, якщо ви не завершили старі. «27 років разом». Доброго ранку. Привіт, Україна. З нами сніданок з 1 плюс 1. Це не просто дата. Це набагато більше. Це ціле життя на одному диханні. Це наш спільний досвід. Ми разом прокидалися. Доброго ранку, друзі. Сміялися. Оплакували. Досліджували. Підкорювали. Сподівалися. Розвішали. Збиралися до школи. На пари. На перший робочий день. Налаштовувалися на складні понеділки. Починали ліниві вихідні. Зустрічали ранок після безсонної ночі. Тримаємо стрій. Ви поруч. Навіть коли в окопі, в дорозі, коли за кордоном. Тримаємось один одного, аби триматися. Така от у нас ранкова спільнота. Дякуємо вам! Люди однієї крові. Привічники. Друзі. Однодумці. 27 років. Ти не один. Зі сніданком з 1 плюс 1. У будні з 6.30. На 1 плюс 1 Україна.
пам'ятайте, що ми не святкуємо, ми відзначаємо ці 27 років. Це наша спільна дата або час, або історії, які нині продовжуються. Так, друзі, ми не святкуємо, а дякуємо вам, дякуємо, дорогі глядачі. Так, і більше того, ви можете зайти на сайт 1+1 і там заповнити відповідну анкету, бо ми хочемо дізнатися, які ж історії спіткали вас, пов'язані з 1+1, зокрема, зі сніданком з 1+1, бо нам 27 років. Ну, а далі, тексти пісень стали гіршими і злішими. Тексти пісень злішими і гіршими. Чому? І тут є наукові дослідження. Значить, спеціалісти в науці проаналізували 12 тисяч англомовних пісень у 5 найпопулярніших музичних напрямках за останні 40 років. І за цей час не просто сенси стали простішими, а слова банальнішими. При цьому збільшується кількість слів з негативним забарвленням. А загалом ще й кількість слів у піснях стала меншою. І науковці вважають, що це пов'язано з тим, як ми споживаємо музику. Слухаємо її фоном через стрімінгові платформи нині, а не як раніше колекціонуємо, наприклад, ті самі вінілові пластинки, бобіни, касети, збираємось друзі навколо якогось програвача, та й під гітару також згадуємо ті пісні, які послухали на тій самій платівці. Так от, крім того, дослідники вважають, що тексти пісень – це дзеркало суспільства, і те, що тексти погіршились та стали більш злими, вкотре доводить і показує зміну цінностей та культури. І в якомусь сенсі, якщо це наукове дослідження і такі є у них обґрунтування, неможливо не погодитись, мені здається. Які часи такі пісні? Ну, безперечно, так. Ну, звичайно, що ти тут попри статистики, попри дослідження, не попреш, як то кажуть. Але так? З іншого боку, і дійсно зараз багато. Ну, ти подивися, як раніше, коли створили якийсь альбом, вийшов альбом, Боже мій, всі чекали, а зараз в мене таке враження, що штампують ледь не кожного дня. Такий, знаєш, конвейерний потік музики. Ну, не у всіх, звичайно, це не до всіх можна застосувати. Ну, і з іншого боку, але тим не менше. З іншого боку, от ми перевантажені інформаційно цими всіми потоком інформації через гаджети, соціальні мережі, що коли йде пісня з текстом, то вони складаються в такі складні сенси, в тривіальні форми словосполучення і слова. Зараз все простіше. Так легше зараз чути все простіше. І відчувати. Так, щоб швидше впіймати. Ну, це можна, до речі, багато говорити про це, і з психологічної точки зору також зміна суспільства, зміна цінностей, навіть як це відображається в текстах пісень. Пишіть, чи ви спостерігали це, за ким, кого ви слухаєте, за ким ви стежите, і чи помітили, що дійсно тексти пісень у деяких музикантів, ну і загалом така тенденція, стали простішими. Наступна історія? Наступна історія про студентів-медиків. Там цілий скандал. Вони протестують і вимагають змін правил у Міністерства охорони здоров'я про розподіл на інтернатуру. Далі більше. Отже, заявлена тема, будь ласка. Студенти-медики вимагають від Міністерства охорони здоров'я змінити правила розподілу на інтернатуру, бо вважають їх несправедливими. Чому? Сніданок розібрався, ми поспілкувалися із студентами, і з представником Міністерства. Деталі у наступному матеріалі. –
Дар'я закінчує 6-й курс Львівського медичного університету. Ще зі школи вона мріяла стати хірургом. Сьогодні дівчина впевнена, цю мрію у неї хочуть відібрати. Змінами, які запроваджують за 3 місяці до випуску. Тепер ми маємо спільний рейтинг з студентами контрактної форми навчання і зі студентами факультету педіатрії. Власне, всі крім нас мають в цьому рейтингу переваги. Контрактники мають право відмовитись від розподілу і самим обирати спеціальність та місце для проходження інтернатури. Натомість студенти, які навчалися за державні кошти, повинні або погодитись на розподіл, або чекати рік до наступного розподілу. Ми могли обирати минулого року, позаминулого. Студенти, якщо він студент державної форми навчання і його не задовольняє той розподіл, він може забрати довідку про вільне працевлаштування і піти домовитись на контрактну інтернатуру з приватною лікарнею або з відомчою. Перший заступник міністра охорони здоров'я Сергій Дубров пояснює, така можливість справді була, але запровадили її вимушено з початком повномасштабної війни, коли держава не могла гарантувати усім випускникам працевлаштування. Тоді така система створила в країні дефіцит лікарів певних спеціальностей. Практика 22-23 року показує, що переважна більшість випускників бюджетної форми навчання обрали собі контрактну інтернатуру за тими спеціальностями акушерство, гінекологія, дерматовенерологія. І це не вирішує кадрові проблеми в Україні. І що найгірше для самих цих випускників, вони просто не можуть працевлаштуватись. Нині відомство навчилось працювати в умовах війни, тож повертає правила розподілу, аби зменшити дефіцит кадрів у медицині. Хірурги і офтальмологи, отоларингологи, тобто ці посади є, на які можна претендувати в розподілі. Запровадження відпрацювання 3 роки, там всіх відправлять в далекі села відпрацьовувати, такого абсолютно немає. Цьогоріч МОЗ запроваджує ще одне направлення в інтернатурі. За рахунком воно буде 24-ю спеціальністю. В цьому році ми запроваджуємо додаткову інтернатуру, це судово-медична експертиза. Після внесених змін і спільного рейтингу для усіх випускників, студенти контрактної форми за бажанням також зможуть пройти інтернатуру за розподілом від держави. Студенти, які навчались за держзамовленням, так і ті студенти, які навчались за кошти фізичних і юридичних осіб, вони зможуть вільно обрати собі місце роботи і відповідну спеціальність в інтернатурі, залежно від рейтингового балу. Студенти ж державної форми вбачають у цьому несправедливість. Дар'я пояснює, якщо рейтинг зробили єдиним для усіх випускників медиків, хай і правила для всіх будуть єдиними. І тим, хто навчався на бюджеті, також дозволять за бажанням відмовлятись або погоджуватись на розподіл. Тепер нас додається більше, умови жорстокіші, місць менше на певні спеціальності. Дар'я також впевнена, якщо держава не змінить норми проходження інтернатури, чимало студентів виїдуть за кордон в бажанні реалізувати себе. Відсоток тих людей, які підуть на платну, він не дуже суттєвий, абсолютно. Це не масова відмова. Але натомість це дасть змогу зберегти молоді кваліфіковані кадри в країні, адже дуже багато людей, які сьогодні готові поїхати за кордон і лишити країну, через те, що це вимушене рішення. Нині студенти-медики по всій країні масово виходять на акції протесту. Також інтерни написали петицію, аби міністерство переглянуло внесені зміни у розподіл на інтернатуру. Петиція вже набрала потрібні 25 тисяч голосів. Перший заступник міністра Сергій Дубров каже, пропозиції, написані в ній, прийме до уваги. Ми вносимо ці зміни в 2024 році для того, щоб розподіл зробити чесним, відкритим і справедливим. Остаточне рішення щодо правил розподілу на інтернатуру мають прийняти 11 квітня. А вже наступного року розподіл на інтернатуру планують оцифрувати і зробити всю процедуру електронною.
Друзі, сьогодні в усьому світі відзначається День дитячої книжки. Ну, хто з нас не любив на ніч, коли ще ми такі маленькі були, слухати казки. А от далеко не всі з нас точно любили читати ті казки. Слухати слухали, коли хтось розповідає, а читати. А як в цій справі з сучасними дітьми і які у них є стосунки з книгами? А ще як дитячі книги рятують нині від стресу? Про це не тільки далі, подивіться. Найособливіші книги нашого життя. Майже завжди з щасливим фіналом і яскравими картинками. Сьогодні, в день народження найвідомішого казкаря Ганса Крістіана Андерсена, в світі відзначають День дитячої книги. Чи читають діти в епоху гаджетів та інтернету? Чи існує ще та сама казка на ніч? Як читання впливає на життя і чи варто нав'язувати дітям книги? У День дитячої книги шукаємо відповіді на ці питання. Почнемо з основ. Чому важливо читати дітям? Пояснює дитяча та сімейна психологиня Світлана Ройс. Коли дитина зростає, коли ми читаємо її казки чи різні історії, ми допомагаємо їй не лише сформувати уявлення про світ чи передати важливі знання про життя, ми створюємо для неї можливість внутрішнього мовлення, здатність до рефлексії. Так ось, тим, у кого читання з дитинства війшло в звичку, їм легше впоратися з невизначеністю. Уявіть, що у таких дітей, у дорослих, в майбутньому активована мережа пасивної роботи мозку. Саме вона відповідає, зокрема, за нашу базову самооцінку, за справставлення до себе. Ройс зауважує, що читання особливо корисне зараз, в умовах повномасштабної війни і постійного стресу. Дослідження проводилось у 2009 році в Британії. Добровольці вводили в стан штучного стресу. Ми живемо в стані хронічного стресу, вони вводилися в стан штучного стресу. І після цього пропонували різні стратегії подолання стресу. Що там було? Там були ігри, прогулянки, чай, смаколики і читання. Читання демонстрував найбільший вплив на стан людей. Рівень стресу знизився на 68%, уявіть. Людина під час читання, вона відволікалася, вона могла переміститись в якийсь для неї безпечний, цікавий, приємний простір. Зараз ми розуміємо, що просто читання нам може бути замало, але ми тримаємо в фокусі, що читання може використовуватися як психотерапевтичний інструмент. А як же привчити дітей любити книги? Розпитали батьків, як їм це вдається чи не вдається. Мене звати Роб Фельдман, це По Шенфельдман. Дружина читає українською, а я англійською. Вона вже, в принципі, я не знаю, наскільки вона орієнтується в самих літерах, але там, наприклад, коли ми читаємо казки перед сном, то вона закінчує деякі речення, вона вже деякі слова знає. Англійською теж там підказує, де там маус, де фокс, де ще хтось. Софія, ти любиш читати? Так, да, люблю. А що саме? Гаррі Поттер, Хроніки Нарнії чи щось таке. Знаєте, треба дитину вивчати своїм прикладом, тому в нас тато дуже любить читати. Ну, в мене менше часу, але я теж люблю читати. І ми купляли книжки, і в нас поруч з домом є бібліотека дитяча, тому ми туди відразу записалися, ще там і років 5, мабуть, було 6. Звичайно, ну, з перших днів життя казки на ніч, просто, і англійською мовою, і українською мовою. Літературознавиця та дитяча письменниця Тетяна Стус має цілий список корисних та дієвих порад для батьків, які хочуть привити любов до книги. Книжка має бути такою мімішною, що в дитини сама до неї ручки потягнуться, і вона буде там класти її біля свого ліжечка. Не як те, чому потім вчать в школі, там книга джерело знань. Боже, це дуже нудно. Спочатку книга має стати чимось близьким, а саме для маленької дитини іграшкою. Я замовляла в майстрині улюблених персонажів з книжки і дарувала там на день народження. Якщо дитина любить грати в Майнкрафт, то ідіть і купіть їй книжку про це. Якщо дитина вже підсіла на якийсь мультик, то про більшість мультиків вже є книжки. 10 років тому Тетяна створила проект «Барабука»,
Це простір української дитячої книги. Цей майданчик теж буде в нагоді для тих, хто на шляху прививання любові до читання дітям. І там буквально під кожну дитину написано, натискайте кнопочку, там 0+, 3+, там 8+, 12+, і там буде безліч рекомендацій, а також є списки, там 100 кращих книжок України від часів незалежності. Книги важливі, цікаві і корисні, але ні в якому разі не можна змушувати дітей читати, кажуть психологи. Шукайте підхід до своїх дітей, і в дорослому віці вони вам подякують. Який крутий сюжет і така пояснення для батьків. І тим паче зараз така можливість є для читання. Ну, до речі, були періоди, коли я старосомично не дуже хотів читати, то я обирала якісь книжки, читала йому анонси. Він каже: о, ця цікава. І я йому читала фрагменти для того, щоб зацікавити. І зацікавлювала історію, а далі він вже сам читав. Ну, так, тобто, давали йому якийсь спойлер історії, щоб ні, його... Ні, ну, наприклад, я йому там кілька сторінок прочитала. І він: вау, клас! Я кажу, далі сам читай. Йому вже було цікаво. Ну, тобто, це було. Зараз вже не треба. А чому би не метод? Так, сьогодні відзначаємо Міжнародний день дитячої книги, як ще раз зазначаємо. І читання змалечку покращує пам'ять. Багато говорили, щойно це експерти в нашому матеріалі. Це читання згуртовує дитину з рідними, прокачує навички самої дитини, покращує пам'ять, збільшує словниковий запас. І саме тому ми вирішили сьогодні для наших маленьких глядачів зробити подарунок книгу. Книга про Гаррі Поттера дуже популярна серед дітей у всьому світі. Її перекладають багатьма мовами і щороку перевидають. А саме ця книга сколихнула хвилю любові до читання, яка захопила цілий світ. І такого успіху не мала жодна книжка, жодне художнє видання, доки в 1997 році на полицях англійських магазинів не з'явилася перша книга Джоан Роулінг «Гаррі Поттер і філософський камінь». Виграти її дуже просто. Так, можна і просто зараз, друзі. Вам потрібно зайти на сторінку «Сніданку» в Інстаграмі. Ось вона, ця сторінка. І відповідний пост, допис із умовами розіграшу. Відповісти на запитання, воно доволі просте. Яку першу дитячу книгу надрукували на друкарській машинці? Отут ми збираємо правильні відповіді, друзі, і рандомно потім оберемо переможця серед тих, хто дав таку саму правильну відповідь. І книжка Поттера ваша. Поттеромани. Якщо ви не такі є, то будете. Боже, думаю, яке це щастя для нинішніх дітей. Ану-ка, 57-ма сторінка. Два-три рядка зверху. Не погадаємо, але побачимо українською мовою, як звучить Гаррі Поттер. Яка третя? 57-ма, ну, так, третя зверху. Загадаю вже давай. Що сьогодні буде ввечері з вами, шановні глядачі? О, колись вона теж дістала такого листа і пропала в тій школі, а тоді верталася на канікули додому з повними кишенями жаб'ячої ікри і обертала чайні чашки на щурі. О, діти на канікулах. Зараз я вам кажу, я не потроман, але бачите, як випадково. Вони вже не на канікулах, вони живуть. Ну, вже не на канікулах хтось. Ну, але ж з жаб'ячою ікрою з канікул прийшли. До речі, в дитинстві з ким не було. Я за тритоном бігав, а приносив жаб додому. Ну, це про магію, але не важливо. Слово дня, друзі, давайте нагадаємо. Закантика вчора. У нас сьогодні вчора був Монатік Діма в свій народження. Кажу: о, ти закантика. Закадика, закантика, кажу. Він не знав сам таке слово, а виявляється, закантика, вчорашнє слово, це щирий друг. Так воно і є. Щирий друг. І сьогодні. А сьогодні якесь таке слово, я не знаю, що воно таке. Прескевю. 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 Так, 100%. І головне не прескевю, а прескевю. Без апострофа. А ні, без апострофа, то наголос є. По-друге, мені здається, що це слово 100% французького походження, прескевю. А якщо вю брати одну частину, другу частину слова, то ще щось заходити якось всередину. Це ти знаєш переклад з французьки? Туди якось. В'ю, так. Та не в'ю, а в'ю. В'ю, ну в'ю з англійською, а в'ю
з французькою. А, тобто, щось треба зайти і відкрити. Це зайти і відкрити? А що таке прескей, я не знаю. Давайте відгадуйте разом з нами. Я навіть не буду... Загадайте, ж думаєш, куди його тикати, то слово. Головне контекст розуміти, друзі. Короче, допомагайте, бо у нас ми в глухому куті. Так, як і в наукових кутах ми знаходимося, але даємо слово саме спеціалістам. В той чи іншій справі, виявляється, собаки можуть винюхати... Приступи флешбеків у людей з посттравматичним стресовим розладом. А це давно відома штука. Так. Як це відбувається, які процеси і чим це вміння корисне? Дивіться. Собаки вміють винюхувати флешбеки. Виявляється, чотирилапі спроможні за запахом подиху визначати стани нав'язливих спогадів події, що травмувала у людей із посттравматичним стресовим розладом. Це з'ясували канадські вчені. Результати свого дослідження вони опублікували у журналі «Frontiers in Allergy». Науковці зібрали зразки запаху подиху від 26 людей із ПТСР. Спочатку піддослідні дихали через маску у спокійному стані, а тоді – під час стресу, спровокованого тригером події, що травмувала. Маски піддослідних віддали на тестування двом собакам. І в 90% випадків вони успішно справилися із завданням і визначили, через які маски дихали під час стресу, а через які – ні. У наступному досліді собак перевірили, як добре вони зможуть розрізняти маски стресового стану та спокійного поміж різних людей. З'ясувалося, одна із собак у 81% випадків вдало розпізнавала запахи, тоді як інша у 74% випадків. При цьому одна із них краще справлялася розпізнавати стрес, спричинений почуттям сорому, інша – тривоги. Науковці пояснюють, що собак-компаньйонів можна натренувати виявляти стрес у людей із ПТСР ще на ранній стадії. Тоді вони могли б заспокоювати пацієнтів, підходячи до них та даючи себе погладити, припиняючи епізод флешбеку. Результати досліджень уже передали кінологам, які зголосилися розробити методику тренування собак. Зміцнюємо імунітет. Як вберегтися від вірусів? Як підтримати здоров'я судин? Та чим важливий кверцетин? Порада фахівця та особистий досвід Валентини Хамайко у рубриці «Секрети здоров'я». Дивіться щосереди у сніданку з 1+1. Так зручно. Квертин імуно. Все в одній упаковці? В одній капсулі. Все разом. Квертин імуно для зміцнення імунітету та захисту судин. Thank you.
Доброго ранку всім. І черговий інформаційний випуск головного на ранок до вашої уваги. Україна збільшила виробництво дронів з дальністю ураження понад 1000 кілометрів. Заявив про це міністр трансформації Михайло Федоров. І у цьому році виробництво безпілотників дальньої дії збільшилось вдесятеро у порівнянні з попереднім роком. Більшість дронів, якими атакують російські нафтопереробні заводи, мають радіус дії не більше 700 кілометрів, але нові українські безпілотники здатні вражати ворожі об'єкти на відстані понад 1000 кілометрів, розповів голова Мінцифри. Про важливість вітчизняних дронів також говорив і президент у своєму вечірньому зверненні. Володимир Зеленський напередодні провів робочу зустріч, на якій обговорювали питання фінансування та виробництва українських дронів. Пряма мова. Очевидно, що дрони у цій війні скажуть одне із вирішальних слів для перемоги. І це має бути українське слово, українські дрони, українська перемога. А отже, потрібно більше і більше ефективних українських безпілотників. Можемо це забезпечити. Напередодні в російському Єкатеринбурзі горів цех Уралмашзаводу. В радіусі кількох кілометрів було видно чорний смог. Так палав склад із лаком. Загальна площа пожежі становила 4000 квадратних метрів. Інформації про постраждалих немає. Уралмашзавод – лідер російського ринку з виготовлення обладнання для металургії, гірничо-добувної промисловості, сектору будівельних матеріалів та енергетики. Слідом за Уралмашем спалахнув і завод електроізоліту Подмосков'ї. Полум'я охопило 3000 квадратних метрів, евакуювали понад 30 співробітників. Негода в Польщі. Через сильний вітер на півдні країни загинули троє дорослих і двоє дітей. За словами спікера пожежної служби регіону у місті Рабка-Здруй, загинули дві жінки і шестирічна дитина. Крім того, одна жінка і дитина загинули від падіння дерев у місті Закопане, що біля підніжжя Татр. Місцева влада попередила про сильний вітер понад 100 кілометрів на годину і закрила гірські маршрути в Татринському національному парку. Для повної відбудови Харкова потрібно понад 10 мільярдів доларів, повідомив мер Ігор Терехов. Найбільше руйнувань зазнали у північній Салтівці. Там практично немає жодної багатоповерхівки, яка б не постраждала від обстрілів росіянами міста. За словами Терехова, для відбудови Харкова залучають іноземних партнерів, адже жоден бюджет міста у світі не впорається самостійно з подібною задачею. Сполучені Штати Америки допоможуть Україні відновлювати пошкоджену росіянами інфраструктуру. Новий пакет допомоги Вашингтон уже передав Києву. Про це у себе в соціальній мережі X повідомила посол США в Україні Бріджит Брінк. За її словами, йдеться про понад сотню генераторів, 19 теплоенергетичних та когенераційних установок і 13 машин екстреної допомоги. Це обладнання дасть змогу забезпечувати роботу служб у Дніпрі, Вінниці, Івано-Франківську, Львові, Черкасах і Чернівцях. 118 мільйонів доларів від Японії отримала Україна, повідомляє Міністерство фінансів. Це безповоротні кошти. 70 мільйонів доларів міністерство спрямує у медичний сектор, а решту – на помешкання, які потребують дрібного або середнього ремонту внаслідок військової агресії Росії. Від сьогодні в дії можна подати заявку до Міжнародного реєстру збитків, завданих агресією Росії проти України. Спершу прийматимуть звернення у категорії «пошкоджена або знищена нерухомість». Згодом перелік цих категорій розширять аж до 40. З'явиться можливість подати заявку внутрішньопереміщеним особам, тим, які зазнали тортур тощо, повідомила заступниця міністра юстиції Ірина Мудра. Каже, що цей реєстр допоможе компенсувати завдані збитки Росією, зокрема, завдяки замороженим активам Російської Федерації за кордоном. Дефіциту електроенергії в Україні немає, повідомили у Міненерго. Ясна погода напередодні дозволила запрацювати сонячним електростанціям країни. Через це в енергосистемі України виник профіцит. Тому аварійні відключення електроенергії не застосовуються. Лише у Харкові 11 днів поспіль діють погодинні графіки обмежень для населення, а у Криворізькому районі обмеження діють для промислового сектору. Росія посилила дезінформацію про Україну в Європі, повідомляють у МЗС Німеччини. У міністерстві кажуть, Німеччина стала однією з головних цілей Кремля в інформаційній війні проти України. Понад 50 тисяч фейкове відео із Тернопільщини ось на ваших екранах. Фотопастка зафіксувала червонокнижного лісового кота у заповіднику Медобори.
Цей гусань переважно веде нічний спосіб життя, а вдень частіше за все спить у своїй хованці. В Україні кіт лісовий вважається практично зниклим. От така вдача. І чого і вам всім бажаємо, друзі, до наступного інформаційного випуску вже майже за годину. Прямуйте з нами далі. Ми ваша точка опори. Зараз друзі, увага максимальна ваша. До речі, сьогодні міжнародний день антифейку. Опа! Так. Ворог проривається у глибокий тил, а саме у вашу, нашу свідомість. Це інформаційна атака російських пропагандистів. Вони щоразу підкрадаються непомітно, новими способами і навіть видають себе за українських патріотів. Непомітно, зараз у соцмережах поширюється багато постів зі зрадонькою в лапках, що все пропало, в армії величезні втрати, політики за нас забули і закликають виходити на мітинги. І їхнє завдання – викликати у нас емоції і посіяти зневіру. Ну, давайте так, відверто. На жаль, розганяти цю дезінформацію допомагають хто? Так, українці. Лайками, поширеннями, коментарями, перепостами. І от такі пости отримують багатотисячне охоплення аудиторії. Нагадаємо, що у всеохопній просвітницькій кампанії з протидії дезінформації «Стоп фейк» сніданок разом з фактчекерськими організаціями та експертами ми всі вас попереджаємо вкотре про інформаційну небезпеку, щоб російський ворог не зміг досягти своєї мети. Ти хотіла щось додати? Так, я хотів, ну, ти договори, я потім... Так, от зараз ми пропонуємо вам, друзі, матеріал фахівців Центру демократії та верховенства права, які вам розкажуть, як розпізнати добре замасковані ворожі вкиди саме у мережі Facebook. Так, і я хотіла уточнити, я сказала, що сьогодні міжнародний день антифейку, я хочу точнішою бути, так. Сьогодні міжнародний день перевірки фактів. О, увага на екран. Реалізація та об'явлення війни. Всі заявки на участь будуть вже... Жахаюча статистика втрат ЗСУ. Ваші діти воюють, а еліти за кордоном? Цього не покажуть у телемарафоні. Політики нас кинули. І на такі пости ми натрапляємо в соцмережах. Але найчастіше це все справа рук ворога.
Вони моніторять ситуацію в країні, беруть якусь подію, часто її перекручують, масштабують, нагнітають і поширюють у Фейсбуці. Наприклад, барахолка Тернополя, рибалки Корсунщини чи улюблені рецепти. І, на жаль, українці на ці вкиди ведуться, розповідає заступник директорки Центру демократії та верховенства права Ігор Розкладай. Насправді люди дуже часто емоційно сприймають цю інформацію, бо вона дуже часто міксована. Да? Правда – напівправда, або правда з елементами вкраплення неправди. Людям це резонує, вони починають реагувати, не розуміючи, що вони таким чином попалися на власну вудочку ворога. Я також іронічно питаю там, в коментарях, я кажу, ви з ким сперечаєтесь? З ФСБ чи з Головним управлінням розвідки? Ой, а що такое? А все тому, що ворог навчився бити в болючі точки, зачіпає вразливу тему для суспільства, як от мобілізація, корупція чи переселенці. І використовують вдалі формати, додає експерт. І, до речі, Деза йде в основному тільки на Фейсбуці. Вони знову ж таки генерують всякі СМІ, ну такі карикатурні картинки. У них як мінімум два типи карикатур відсікаються. Але наміри свої дуже добре маскують. Вони намагаються такими непрямими методами, не глорифікуючи, ні показуючи, що яка крута Росія, а скоріше применшуючи всі наші здобутки, показуючи, що все, як воно все погано, корупція, ну і так далі. Щоб бити в одну точку дуже багато разів, і вони, на жаль, в цьому плані, я б сказав, успішно. Ось пост від псевдокористувачки Асоль Травініна. Вона пише, що в країні корупція і ми не маємо жодного шансу потрапити в ЄС. Прикріплює карикатуру, де військові нібито крадуть поставлену нам зброю. Це слайд із заголовком «Війна вбиває найкращих синів України». Це нас емоційно дійсно зачіпає, а потім пропагандисти малюють на графіці вигадану статистику втрат наших оборонців по регіонах. У 20-х числах були акції, які нагадують про наших полонених азовців. І тут за кілька днів до цих акцій раптом з'являється з таких же жіночих профілей, значить, анонси акцій в Києві, Львові щодо демобілізації. Вони використали там хештег, який дійсно стосується там того руху щодо демобілізації тих вояків, які вже не перший рік. Але тут якраз небезпека в тому, що дуже схоже, що намагається переключити увагу звільнення військовополонених на демобілізацію. А що таке демобілізація? Це знову ж таки послаблення армії. Хоч фактчекери прибирають це з інфопростору, а алгоритми соцмереж вже набагато швидше блокують дезінформацію. Всі ці дописи встигають охоплювати багатотисячну аудиторію. Тож варто вміти самим розпізнати ворожі вкиди розбрату, щоби лайками, репостами чи коментарями не допомагати ворогу. Завжди дивіться, хто поширює зрадницькі дописи, та не лінуйтеся перевіряти його профіль. Перш за все, коли ви бачите будь-яку рекламу яку-небудь Василісу Медведєву, чи Кофі Фан, чи профілів з абсолютно незрозумілою назвою, уже треба собі сказати стоп, щось тут не те. Як правило, вони нульові. Якщо є посилання, дивіться, чи веде воно на знайомі ресурси. І навіть якщо ви відкриваєте сайт, він виглядає начебто окей, не полінуйтеся. Краще або скопіювати назву цієї статті, загуглити. Ну, тобто Google, він заіндексує цю статтю. Або зайти на сайт скорення, да, і спробувати знайти цю статтю. Якщо це не знаходиться, значить вас намагалися надурити. Перевіряйте в інших джерелах, чи справді запланована акція, яку анонсує дописувач, як от запрошення громадян на мітинги чи протести за мир. Чи десь є в медіа, наприклад, про це. Як правило, навіть у рухів є якісь речники. Найти їхні сторінки, подивитися, чи є у них на сторінках яких анонс. І нагадуємо, якщо допис чи картинка викликала у вас емоції, не реагуйте та ніяк не взаємодійте.
Дуже багато ваших повідомлень, друзі. Ми не всі іноді можемо зачитувати в нашому ефірі, але поза ефіром нічого повз наше око не промайне. І от пише нам Аджар Маджахедов. Привіт вам від ДСНСників. 20, так розумію, частина. Місто Зеленодольськ. Якщо можна, передайте на прямій трансляції в ефірі «Сніданку». Всім привіт цим гарним, крутим людям. Я спитав Аджара, а що вони роблять, ДСНСники, тут, зараз, в Зеленодольську? А перевіряють гідранти і тиск води, щоб все було, як то кажуть, добре і на мазі, щоб всі були з водою, місцеві жителі особливо. Знаєте, попри все, роботу працюють такі спеціалісти, ДСНСники. До речі, Зеленодольськ, там і прильоти були під час повномасштабного вторгнення. І Зеленодольськ – це місцина, фактично, де моє дитинство промайнуло. Тому що це Криворізький район, це Дніпропетровщина, далечко Димитрово, Апостолове, далечко Нива-Трудова, а там ще канали, там ще риболовля, а ліси, а гриби. От окремий привіт вам. Містяни Зеленодольська. Вітання. Друзі, ну і попри повномасштабне вторгнення, понад 2 роки постійних ракетних обстрілів, українці все одно продовжують планувати своє життя і будувати плани на майбутнє. І будувати також нове житло. Про це сьогодні стверджують експерти з ринку нерухомості, який не просто неабияк пожвавився і рухається до відновлення довоєнних показників. Це відновлення розпочалось у другій половині 2023 року і триває у 2024. Але як довелося трансформувати і просуватися у сфері будівництва до нових реалій? І яке житло зараз шукають українці? І що роблять забудовники, аби не втрачати довіру і вчасно здавати об'єкти попри все. Ринок нерухомості оживає. Після 2 років повномасштабного вторгнення, коли питання купівлі нового житла стало на паузу, а багато забудовників просто заморожували свої проекти, сьогодні експерти з ринку нерухомості знову говорять про дуже позитивну тенденцію. За даними Мін'юсту, у 2023 році українці уклали понад 172 тисячі договорів купівлі-продажу квартир і житлових будинків. А це майже у 2 рази більше, ніж у 2022 році. Нотаріуси щорік в Україні посвідчили більш ніж 230 тисяч договорів купівлі-продажу земельних ділянок. А це на 74% більше, ніж у 2022 році. І така позитивна тенденція спостерігається вже і у 2024 році. Молодший партнер однієї з найвідоміших груп компаній з будівництва Арсеній Насіковський каже, сьогодні справді у топі пріоритетів зберігати темпи будівництва, аби вони повернулися на довоєнний час. Враховуючи те, що під час війни було зруйновано більше ніж 4 мільйони квадратних метрів житла, ми зараз намагаємося максимально швидко будувати і вводити в експлуатацію. В Києві в цьому році, у 2024 році, було введено в експлуатацію 200 тисяч квадратних метрів, з яких ми ввели 120 тисяч. Але важливо, зазначає Арсеній, зі швидкістю зберігати ще якість. Адже основними запитами українців сьогодні є довговічність, надійність та безпека житла. Цей будинок ми будуємо, враховуючи сучасні реалії. Зараз достатньо велика кількість обстрілів. Тому ми пішли шляхом індивідуальної вентиляції, де кожна людина може сама встановити собі систему чистки повітря, яку вона хоче. А з точки зору якості води, ми за забудовник безпосередньо сам ставить центральну систему очистки води, що вода з крану буде потіва, як і в душі. Дворівневий підземний паркінг з електрозарядками для електромобілів і також зоною, де можна перечекати повітряну тривогу. Також, враховуючи регулярні ракетні обстріли, ще одним новим важливим критерієм при виборі квартири є те, яким буде скло на вікнах, та й загалом міцність матеріалів. Якщо ми кажемо про склопакети, вони двокамерні, і одне з них іде калене, бо це більш надійно і більш безпечно. На останньому поверсі, вивчаючи світову практику, як, наприклад, це роблять в Ізраїлі, ми розглядаємо влаштування там кімнати сховища, де можна безпечно перечекати повітряну тривогу. Проте нові українські реалії нерухомості не лише про якість та темпи будівництва. Сьогодні, каже Арсеній, ще важливіше завоювати довіру українців, які стали прискіпливішими стосовно вибору і житла, і забудовника. Тому, наприклад, їх група компаній вирішила піти на новий виклик та пройти міжнародний та незалежний аудит. Це технічний аудит від компанії, аудиторської компанії зі світовим ім'ям. Цей аудит ми пройшли для того, щоб не просто публікувати звіти, показувати, що ми будуємо,
а також відображати, наскільки ми йдемо в графіку і робити це щоквартально. Бо наша задача якби не просто робити ефектність і показувати, що ми будуємо, і є якийсь рух на майданчику, а що дійсно ми будуємо і будуємо вчасно. До речі, житловий комплекс, на будівництві якого ми зараз перебуваємо, перший в Україні, який пройшов аудит такого міжнародного рівня. Сібірі дуже сильно дорожить своїм брендом, свою репутацію, тому вони дають максимально консервативні оцінки. Те, що ми звикли називати будинок майже готовий, 85%, вони, якби, в їх оцінці це 55-60%. Як і куди рухатиметься ринок нерухомості, каже Арсеній, насправді у сьогоднішніх умовах прогнозувати складно. Проте однозначно рух у позитивний бік. Адже українці, попри всі складнощі, хочуть жити та будувати вільну, незалежну та мирну Україну. Нарешті можна з бородою. Тут пауза. Король Великобританії Чарльз III скасував сторічну заборону на носіння бороди в армії. Ціле століття військові там мали голитися і ніяк інакше. Але відтепер все зміниться. Щоправда, борода там має бути не довшою за 2,5 сантиметри і акуратненька. А що про бороду думають українці і чи дозволили б комусь керуватися вибором, збривати її чи ні, розпитала наша кореспондентка Влада Грубич. Дивімося. Мабуть, це моє. Українські чоловіки люблять бороду. Це і стильно, і зручно. По-перше, це економно. По-друге, зимою дуже тепло. Тож більшість із них радіють за британських військових. Тепер і їм дозволено носити бороду. Я чув, що новий король Англії підписав дозвіл на носіння бороди. Я думаю, це нормально. Чоловік з бородою у більшості випадків виглядає більш таким дорослим, соліднішим. По історії багато такої інформації, що борода чоловікові надавала сили, витривалості, енергії чоловічої. Тому, мабуть, він все-таки повернувся в історію, вирішив своїх воїнів зробити трішки сильнішими. Грантовий асистент Тарас додає, якби йому на роботі наказали поголитися, сприйняв би це щонайменше негативно. Це моє тіло, якщо борода гарна, охайна і, має якийсь такий загальний прийнятний вигляд, то чому хтось має вказувати мені носити бороду чи не носити, коли мені голитися, а коли ні?
Сергій радикальнішої думки. Ви знаєте, дуже багато є цікавих інших робот, можна перейти на іншу роботу. Це було б непогано. Логіст Олексій носить бороду, бо ліньки голитися. Просто-напросто, не більше того. А по-друге, інколи вона додає мужності. А військовий Іван, бо голитися нема часу. В статуті Збройних сил написано, не можна з бородою, треба голитись. Але часу немає. Володимир теж військовий, носить бороду вже 3 роки. Думаю, треба щось поміняти в тому житті, і от борода була зміна. Як я служу, воно якось так більш пасує бородатим ходити. За колег із Англії радіє. Це добре, і для військових це плюс, так як в польових умовах, це ж борода – це додатковий захист обличчя. Так, да, є свої мінуси там в гігієні, знову ж таки, бороди, але все ж таки більше плюсів. Менше царапин – це завжди добре. Особисто в мене подразнення шкіри йде, тому я не люблю особливо літом бритися наголо. А от що про бороду думають дівчата? Мені взагалі немає сенсу. Це вибір кожного. Головне – ніякого примусу. Так, це, я вважаю, культура. Це уособлення людини, яка носить бороду людини. Чоловіка. Хоча з іншого боку різне буває. А ви любите з бородою чи без? А ви за бороду чи не за бороду? От питаю, скільки років моїй малишці? Скільки років твоїй? В бороді малої. Незабаром через 2 роки ювілей. Але скільки? Поки що 23 роки. Скільки? І жодного разу не збривав. Роки? Жодного 23 разу. 23 роки. Вже сива. Боже, якою вона могла б відрости в тебе довго і бити не стриг. Так, і скільки бороденів, до речі, у нас на фронті, друзі. Але не про них, а про пухнастих. Друзі, кийцьок. Зараз буде таке миле відео. Будь ласка, дайте на екрани нашим глядачам. Справа тім, що це, значить, відео відзняли наші воїни військові. Послухайте. А нам все одно перетаскувати будуть ко мені тепер. Думаєш? І кажу, що це відбувається, ви типу сюди. А тепер нам приходиться пішком їздити, розумієш, під обстрілами. Коротше, підкріплення прибуло, пишуть, військові показали нову котячу роту із командиром, що освоює позиції. Декому, схоже, доведеться поступити спальним місцем, бачите, задля комфорту новобранців. Це відео 25-ї окремої повітряно-десантної бригади десантно-штурмових військ України. Клас. От, і таке відео. От є стільком подіям на фронті, на нулі, таким життєдайним новинам і ситуаціям. Мужні військові, бліндаж, і оті маленькі мечі-пучечки, такі кошенятка маленькі, там киця під одіялком спить на собі на такому імпровізованому ліжку. Ну, власне... Бо наші воїни про життя і за життя. Безперечно. Сучасна російсько-українська війна не перша, у якій слід залишають коти. І ці бойові відважні пухнастики, вони не лише допомагають воїнам, вони стають їхніми друзями, стають їхніми мотиваторами. Отже, новий урок історії далі. Талісмани, рятівники та володарі військових нагород. І все це про котів. Ці домашні улюбленці стали незамінними учасниками багатьох війн. Про таких котів розкажу на сьогоднішньому уроці історії. Коти були учасниками військових походів ще за часів давнього Риму. Цікаво, що на їхню купівлю передбачалась навіть окрема стаття витрат. У той час головним завданням котів було оберігати їжу та уніформу від гризунів. Ну а для римських легіонерів коти були талісманами і їх часто зображали на щитах. Також бійці одного з підрозділів імператорської гвардії себе навіть називали бойовими котами.
Коти часто рятували військових навіть у найважчих ситуаціях. Наприклад, під час Кримської війни 1853-56 років один з котів став героєм, бо врятував британських та французьких солдатів. Вони саме у той час захопили місто Севастополь, але не дуже цьому раділи, оскільки у них швидко закінчилось продовольство. Солдати обшукали все місто, але нічого поїсти так і не знайшли. Аж раптом вони побачили вгодованого кота. Але ні, не хвилюйтесь, вони його не з'їли. Вони прослідкували за тваринкою, яка привела їх до схованки з продовольством. Згодом котика назвали Томом і забрали до Великої Британії. Не обійшлось без котів і під час Першої світової війни. Вони, так само як і в давньому Римі, активно полювали на гризунів. Але цим їхні завдання не обмежувались. Під час тієї війни вперше використовували хімічну зброю, переважно токсичні гази, які осідали в окопах та знищували солдат. Подекуди отруйний газ було важко ідентифікувати, бо він не мав ні кольору, ні запаху. А датчиків тоді не існувало. І у цій ситуації солдат рятували коти. Вони миттєво відчували наслідки газової атаки та своєю метушливою поведінкою давали сигнал солдатам, що треба одягнути протигаз та покинути небезпечне місце. Під час Другої світової коти несли вахту на кораблях, охороняючи продовольство від пацюків. А ще коти працювали як ППО. Завдяки своїй чутливості вони попереджали про авіанальоти. Лише один приклад. У 1940 році британці пережили багатомісячне пекло авіабомбардувань. І в цей час відомою стала лондонська кішка Селлі. Коли вона відчувала наближення бомбардування, то підбігала до дверей, де висів протигаз, та била по ньому лапами. Ну а потім підбігала до господарів та дряпала їм руки. Таким чином вона неодноразово рятували їм життя. А на сам кінець розповім про кота Саймона, який отримав офіційну державну нагороду – медаль Марії Дікін. Це вища військова нагорода для тварин у Великій Британії. Ще з маличку цей кіт потрапив на корабель «Аметист», де активно полював на пацюків. У 1949 році екіпаж корабля отримав завдання захищати інтереси Британії у Китаї, де тоді йшла громадянська війна. Однак згодом корабель потрапив під обстріл. Капітана та 14 членів екіпажу було вбито. Поранень зазнав і кіт Саймон. Однак попри це він продовжував полювати на пацюків. В результаті команда пережила декілька пекельних днів під обстрілами. Ті, хто вижив, отримали державні нагороди. Так само свою нагороду отримав і кіт Саймон за підняття бойового духу екіпажу, а також охорону продовольства від пацюків. Друзі, сьогодні міжнародний день поширення інформації про аутизм. Подію заснувала Генасамблея ООН 17 років тому на підтримку людей з аутизмом і поширення знань про розлад аутистичного спектра. У цей день вдягають блакитний колір, саме так ми сьогодні вдягнені з Русланом. І так само блакитним підсвічують усі такі визначні події, визначні будівлі по всьому світу. І сьогодні у світі стан аутизму
аутизму діагностують в однієї зі 100 дітей. Це такі дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. У хлопчиків випадки аутичних розладів діагностуються в 5 частіше, ніж у дівчаток. І саме тому кольоровим символом дня обрали саме блакитний. Цибуля, редиска, зелень, молода картопля. От бачите, яка строката програма на сніданку. Ми про все, про життя, про реалії. Реалії на українських ринках. Сезон весняних овочів дійсно розпочинається. Це ми бачимо, відчуваємо. Все рісніє на наших українських ринках з точки зору городини. Тому наша Христя Биковець. Вона вирушила на одну зі столичних ярмарок. І дізналася, які ж ціни нині у квітні, вже тут і зараз, що здорожчало, що здешевшало, і взагалі, яким буде цей весняно-овочевий сезон в Україні. І прогнози продавців. Все зібрала докупи, був букет з редискою, не зів'яв, там і капусточка, щось іще. Христю, доброго ранку тобі, твої ринкові історії, розказуй. Вітаю ще раз, колеги. Ні, Руслан, мій весняний букет геть не зів'яв, він ще свіженький. І, знаєте, аромат цибульки я відчуваю досить таки сильно. Що ж, я приїхала зі своїм букетом на одну із столичних ярмарок. Я вам скажу так, якщо ви хочете відчути життя міста, обов'язково треба відвідати, приїхати або на ринок, або на ярмарок. Тому що від самого ранку, вже от ми приїхали десь було без 7:50, тут просто вирує життя. Продавці на чи ті бджілки щось фасують, розбирають, продають. Покупці вже теж ходять, активно вибирають, купують, дивляться. От я для вас знайшла насправді найгарніший прилавок на цьому ярмарку. От подивіться, яка редисочка, який чесничок, помідорки, зелень, цибулька. Ну просто аромат насправді стоїть просто неймовірний. А от що з цінами, які прогнози, що здорожчало, що здешевшало, ми зараз розпитаємо у продавчині цієї всієї краси, цієї всієї весняної свіжості Тетяни. Тетяна, доброго ранку. Розказуйте, що у нас зараз з цінами? Ну що, цибуля зелена, десь 15 гривень, 100 грам, 150 кілограм. Укропчик 250, петрушка також. Рукола кінза дорожче, 300-350. За кілограм? За кілограм, угу. Так. Так, помідорки? Помідорчики різні ціни. Є дешевше 110-125 чумачок, які, угу. Ну, дорожче. І коктейльний 130. Так, огірки? Огірки здешевшили. О! І гарно здешевшили. Наскільки? Порівняно з тим тижнем, гривень на 40, прямо скажемо. Ага, нічого собі. Ну так, солідно. Королева, напевно, квітня, редиска. Що з редискою? Не падає вона в ціні. Не падає? Ні. Скільки коштує? 60-65. Угу. Так, я зрозуміла, що огірки здешевшили, можливо, щось трішки здорожчало. Помідор дорожчає, бо він все ще помідор Туреччина. Угу. Помідор дорожчає. А от, до речі, що вигідніше зараз купувати? Все ж таки українську городину чи імпорт? Ну що, українська городина зараз що тільки? В основному огірок і от зелень. А то ж і редиса, то все ж іде імпорт. Угу. І ви мені, до речі, казали, що імпорт дорожче буде. Так, звичайно. Імпорт дорожче. А от приходять на ярмарок до вас, що найбільше купують, що просять, що дивляться? Трошки зелені, салат, отак скажемо. А так? Торговля дуже слаба. А чому? Ну, війна в країні. Угу. Ну, купують вже так, знаєте, коли приходять, купують одразу кілограм, чи беруть там... Я не беру зараз кілограмами. Не беруть? Не беруть. Поштучно, потрошки. Які прогнози на цей сезон? От, які, чи буде дорожче, ніж минулого року? Чи все ж таки ціни будуть більш-менш стабільними? Я вам скажу, що покупательська спроможність набагато впала. Вона стала набагато нижчою. Що буде в сезон, побачимо, не знаю. Я навіть не берусь прогнозувати. А якщо зараз порівнювати з минулим роком? Дорожче? Дешевше ціни. А, навіть дешевше. Є набагато. Так, ціни дешевші, ніж прошлого року. Угу. Дуже вам дякую. Тож, в принципі...
Дякую вам. Тож, в принципі, якщо, знаєте, зараз ціни дешевші, то дуже хочеться сподіватися, що вони і триматимуть таку позитивну тенденцію, ми не будемо бачити якихось космічних цін, які будуть кусати нашу кишеню. Що ж, ось такі прогнози, ось такі ціни. Колеги, я вже, скажу вам так, я вже дуже хочу з цього букета нарешті зробити салатик. Ой, Христо, сподіваємося, ну, нагодуєш нас. Дякую тобі за такий огляд гарний. Ми його тим самим розпочали. Христина Биковець на українському ринку, на ярмарці. Фактично, нерясно поки що, нерясно, як ми зрозуміли і бачимо. А ми запропонуємо нашим глядачам, тут і зараз, чи через твої історії. Друзі, коли ви будете йти на свої ринки, де б ви не були в Україні, беріть і знімайте для сніданку на телефон, які у вас там ціни. Може, ви знайдете якихось класних персонажів-продавців, які розкажуть, зробіть нам народний репортаж-огляд. От в якості репортерів народних пропонуємо вам відчути себе в якості Христини Буковець. Давайте так. Зніміть, будь ласка, от на ринках, але, найближчими днями. Але запишіть, яке це місто, чи село, щоб ми розуміли, де в якому регіоні, там які ціни. Ми розуміємо, що вони можуть різнитися в магазинах, на ринках, в одному місті можуть бути в різних точках. Якщо напишуть нам зі Львівщини, то ми порівняємо з Одещиною, поїдемо на Дніпропетровщину, а там ще буде Полтавщина, Слобожанщина поряд. Зробимо порівняльну мапу. Цін на городину. Розумієте, розумієте. Бо ви пам'ятаєте, що сніданок – це творення контенту, і сніданок творення – це наше спільне з вами. Тому така пропозиція виникла тільки що під час включення наших Христини Биковець. Огляд ваш, ринків України і цін, будь ласка. А потім ще класну історію зробимо спільно. Ну, а далі, друзі, щось і палає знов на Московії. Воу, горить, палає, ну, техніка ворожа на наших полях, звісно, завдяки Збройним силам України, але що там, на Росії, негода в Польщі, ну, і також ракети далекобійні, українські. Про це не тільки головне на ранок, чекайте. Зміцнюємо імунітет. Як вберегтися від вірусів? Як підтримати здоров'я судин? Та чим важливий кверцетин? Порада фахівця та особистий досвід Валентини Хамайко у рубриці «Секрети здоров'я». Дивіться щосереди у сніданку з 1+1. Так зручно. Квертин імуно. Все в одній упаковці? В одній капсулі. Все разом. Квертин імуно. Для зміцнення імунітету та захисту судин. 27 років разом. Доброго ранку. Привіт, Україна. З нами сніданок з 1+1. Це не просто дата. Це набагато більше. Це ціле життя на одному диханні. Це наш спільний досвід. Ми разом прокидалися. Доброго ранку, друзі. Сміялися. Оплакували. Досліджували. Підкорювали. Сподівалися. Розвичали. Збиралися до школи. На пари. На перший робочий день. Налаштовувалися на складні понеділки. Починали ліниві вихідні. Зустрічали ранок після безсонної ночі. Тримаємо стрій. Ви поруч. Навіть коли в окопі, в дорозі, коли за кордоном. Тримаємося один одного, аби триматися. Така от у нас ранкова спільнота. Дякуємо вам! Люди однієї крові. Прибічники. Друзі. Однодумці. 27 років. Ти не один. Зі сніданком з 1+1. У будні з 6:30 на 1+1 Україна.
8:30, київський час, і головне на ранок до вашої уваги. У небі Дніпропетровської області сили протиповітряної оборони України збили усі 10 дронів камікадзе. Через падіння уламків в обласному центрі виникло два займання, які оперативно загасили. Пошкоджені двоповерхова будівля та пожежна частина. На щастя, ніхто не постраждав. У Кіровоградській обласній військовій адміністрації тим часом підтвердили удар по енергетиці. Пожежу оперативно локалізовано. Люди не постраждали. Вночі дрони атакували Республіку Татарстан. В державі терориста Російська Федерація два прильоти безпілотників зафіксовано в нафтопереробний завод «Елас» на нефтепродукт в Єлабузі. Це близько 1300 кілометрів вглиб Росії. Відео публікують тамтешні телеграм-канали. За словами місцевих жителів, в районі 6 ранку вибухи також були на території особливої економічної зони Алабуга, яка знаходиться під містом. Є руйнування заводу та гуртожитку. Попередньо є постраждалі. Україна тим часом збільшила виробництво дронів з дальністю ураження понад 1000 кілометрів, заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. У цьому році виробництво безпілотників дальньої дії збільшилось в 10 разів у порівнянні з попереднім роком. Більшість дронів, якими атакують російські нафтопереробні заводи, мають радіус дії не більше 700 кілометрів. Але нові українські безпілотники здатні вражати ворожі об'єкти на відстані понад 1000 кілометрів, розповів голова Мінцифри. Ну і про важливість вітчизняних дронів також заговорили. Говорив і президент у своєму вечірньому зверненні. Володимир Зеленський напередодні провів робочу зустріч, на якій обговорювали питання фінансування та виробництва українських дронів. Пряма мова. Очевидно, що дрони у цій війні скажуть одне із вирішальних слів для перемоги. І це має бути українське слово, українські дрони, українська перемога. А отже, потрібно більше і більше ефективних українських безпілотників. Можемо це забезпечити. Негода у Польщі. Це через сильний вітер на півдні країни. Загинули троє дорослих і двоє дітей. За словами спікера пожежної служби регіону у місті Рабка-Здруй, загинули дві жінки і шестирічна дитина. Крім того, одна жінка і дитина загинули від падіння дерев у місті Закопане, що біля підніжжя Татр. Місцева влада попередила про сильний вітер понад 100 кілометрів на годину і закрила гірські маршрути в Татранському національному парку. Для повної побудови і відбудови Харкова потрібно понад 10 мільярдів доларів, повідомив мер Ігор Терехов. Найбільше руйнувань зазнали у північній Салтівці. Там практично немає жодної багатоповерхівки, яка б не постраждала від обстрілів росіянами міста. За словами Терехова, для відбудови Харкова залучають іноземних партнерів, адже жоден бюджет міста у світі не впорається самостійно з подібною задачею. Дефіциту електроенергії в Україні немає, повідомили у Міненерго. Ясна погода напередодні дозволила запрацювати сонячним електростанціям країни. Через це в енергосистемі України виник профіцит, тому аварійні відключення електроенергії не застосовуються. Лише у Харкові 11 днів поспіль діють погодинні графіки, обмежені для населення, а у Криворізькому районі Дніпропетровщини обмеження діють для промислового сектору. Сполучені Штати Америки допоможуть Україні відновлювати пошкоджену росіянами інфраструктуру. Новий пакет допомоги Вашингтон уже передав Києву. Про це у себе в соціальних мережах X повідомила посол США в Україні Бріджит Брінк. За її словами, йдеться про понад сотню генераторів, 19 теплоенергетичних та когенераційних установок і 13 машин екстреної допомоги. Це обладнання дасть змогу забезпечувати роботу служб у Дніпрі, Вінниці, Івано-Франківську, Львові, Черкасах і Чернівцях. Від сьогодні в дії можна подати заявку до міжнародного реєстру збитків, завданих агресією Росії проти України. Спершу прийматимуть звернення у категорії «пошкоджена або знищена нерухомість». Згодом перелік цих категорій розширять аж до 40. З'явиться можливість подати заявку і внутрішньопереміщеним особам, тим, які зазнали тортур від росіян тощо. Повідомила заступниця міністра юстиції Ірина Мудра. Каже, цей реєстр допоможе компенсувати завдані збитки Росією, зокрема, завдяки замороженим активам Росії за кордоном.
І від сьогодні розпочинається звільнення в запас військовослужбовців строкової військової служби. Йдеться про тих, хто не встиг вчасно звільнитися через початок повномасштабної війни. У всіх військових частинах демобілізація пройде у різні дати, але загалом процес триватиме 2 місяці і закінчиться у травні. Таким строковикам надаватимуть відстрочку від подальшої мобілізації на 12 місяців з дня звільнення у запас. І гарне відео, сенсаційне відео із Тернопільщини. Фотопастка зафіксувала червонокнижного лісового кота у заповіднику Медобори. Цей усань переважно веде нічний спосіб життя, а вдень частіше за все спить у своїй хованці. В Україні кіт лісовий вважається практично зниклим. А тим часом в нашому ефірі з'являються яйця, помідорки і зелень. Щось і буде на кухні сніданку. Чекайте, це ваша точка опори, будьте з нами. Королівський смак. Смакуй по-королівськи. Шкварчить, пахне, ароматизує все повітря на кухні. Друзі, якщо у вас гарні протяги у домі, то воно піде до сусідів, а сусіди, що навіть, якщо ви не спілкуєтеся з ними, і вони вас не люблять, вони вас просто візьмуть і полюблять. Ну, хоча б за те, що пахне у вас гарно. Шакшукою. Сьогодні готуємо шакшуку, друзі. Вона перекладається, як все змішати. А змішати що треба? А дайте одразу ті компоненти, які мають бути в класичному варіанті шакшуки на вашій кухні. Отже, вам потрібно, безумовно, яйця курячі, помідори черрі, цибуля, часник, перець болгарський, оливкова олія, аджика, запечена цибуля, петрушка, спеції і сіль. Ну, власне, прянощі. Секрет цієї страви з Близького Сходу у пікантному томатно-овочевому соусі. Він обов'язково буде. Але перед тим я скажу, що партнер показу – торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна. Перець і цибулька вже починали першими смажитися. Далі, друзі, я сюди додаю помідорів. Томати. Томати можуть бути будь-які. Хтось шкірку прибирає звідти з помідорків, якщо вони великі. Якщо це томатики, отакі черрі, хай будуть зі шкіркою. Це не страшно, тому що у нас і перець той самий зі шкіркою, і помідорки також будуть зі шкіркою. Сюди трошечки чесничку можна додати. Чесник можна порізати, а можна вже на цьому етапі, коли вже ми на середині приготування страви, додати один зубчик. Тільки чесноку стільки додавайте, щоб він не формував смак страви. Пам'ятайте, яскраво виражений смак і аромат чесника, а лише
Фльорчик чесниковий. На? А чесник у нас що? Завжди нас збуджує. Збуджує апетит. Навіть якщо ви не поїли. Друзі, навіть якщо ви поїли, у нас суміш травичок. Далі, фантазуйте. Можуть бути, до речі, я колись хмельні сунелі з грузинським акцентом готував. І знаєте, як гарно вийшло? Трошки коріандру. Так, це у нас... О, тут і коріандр, і куркума. Трошечки духмяного перцю. Так, друзі, трошечки сухої паприки. Сіль поки що я начіпаю. Ось так от. Все гарно помішали. Ну, а далі, друзі, на цьому етапі завжди свої пікантності, аджика саме створить неймовірний контраст і з ніжною яєчнею. Так от, друзі, і це все стане головним секретом шакшуки. Саме так. А томати у її складі прекрасно доповнять решту овочів, які ми додаємо. О, все. Та гарна, класна пропорція. Тут ми все перемішуємо. Відзначу, що у мене смажиться все на середньому вогні. Воно не має тушкуватися повільно. Воно має і смажитися, і одночасно тушкуватися. Зайва волога випаровується, а чим більше воно випаровується, тим концентрованіше буде смак. Дякую, колега. А от чесничком так вже пахне. Пішло, так? І отут, друзі, робимо ямки. Клас. Ямочки, отакі отвори. У нас буде для такої поверхні класичний варіант 3 яйця. І розбиваємо таким чином яйця, друзі, щоб у нас жовток, лиці, жовток у нас був цілим. Бо це і естетично зовні має бути так. Ну і на смак, коли жовток напівготовий, ви його берете з кибочкою якоїсь грінки і починаєте лозити по поверхні, а потім гамати. Це все попереду. Зараз, друзі, вогонь у нас правильний. Зараз, секундочку, до історії перейдемо. Тут, на цьому етапі беру зелень, правильний ніж, зелень, петрушка, кріп. Хочете? Трошечки кінзи. І воно буде все гарно. І, звісно, що зелена цибуля. Єдине, що я вам скажу, друзі, зараз я вам покажу, як воно гарно вам зробить картинку і точно вас заохотить сьогодні приготувати шакшуку. Крупно можете різати, не дрібно, щоб відчувалася і зелень, і цибулька. Ану, Олєшка, покажи, диви. О, оце файно. Зелень не має тушкуватися, зелень має відчуватися на смак і трошечки хрумкотіти. І тут трошечки посоліть. Зверху. Ви знаєте, що я справжню, ну дуже круту шакшуку їв колись в Тель-Авіві, в Ізраїлі. Ще 11 років тому, думаю, ну ліпше приготувати страву з яйцями на пательні, ну вже неможливо придумати. А виявляється, історія шакшуки. Історія шакшуки, і батьківщина шакшуки. Туніс. Її придумали в середині 16 століття, після того, як помідори вперше привезли на ці землі іспанські конкістадори після подорожей Колумба. І з тих пір рецепт поширився по всьому світові, і кожна країна має свої варіації. От, приміром, в Ізраїлі шакшуку давно вважають національною стравою і додають сир або шпінат. А от в Іспанії страву готують виключно з гострими ковбасками, в Туреччині з баклажанами, а у Греції варіант. З маслинами, а у США з чіпсами і беконом. Зараз ковтну слину, тож варіації, як ви бачите, безліч. Ну і наша шакшука, уже такі майже аромати готова. Зараз випромінює і видає. Перед тим, як вимикати, накриваєте кришкою, для того, щоб ледь-ледь схопився жовток, банан рідким і залишався. Потім, друзі, я вам просто показую правило, ніякому разі не прикладайте на тарелю. Боже збав! От чому готували, з того і їмо. Відставляємо пательню, беремо грінки, гарні, підсмажені, беремо ось так от, бачите? Ось так от, їлозимо, гарно, набираємо, воно просто гаряче, вам показую, і їмо. Спробуйте, не пошкодуйте, до столу. Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Ну, дайте картинку. То ми в ефірі? Будьте здорові. То ми в ефірі? О! А то не знаю, мене показують, а звук, можливо, є. Доброго ранку, друзі. Фух, як спекотно після шашлики, не можу. Клас. Друзі, далі до рубрики, яку ми започаткували цього року – «Життя після деокупації». Сьогодні розповімо вам про Ізюм, що на Харківщині, і історію лікаря, що єдиний залишився у міській лікарні під час окупації, був там півроку, власне, його історія, як він рятував життя українцям і яким воно було життя під час окупації. А після ми з ним поговоримо, як відновлюється Ізюм, де він зараз працює і як вже налагодилося життя після того, як звільнили Ізюм. Міська лікарня міста Ізюм, Харківщина. Заклад працює у звичайному режимі. Половина працівників повернулися на свої робочі місця. Триває відбудова пошкодженого ракетними ударами центрального корпусу, там, де знаходяться операційні. Тут вже понад 20 років працює травматолог Юрій Кузнєцов. У березні 22-го року він був єдиним лікарем, який не покинув медичний заклад і пацієнтів під час окупації. Спочатку були удари, бомбардування, а потім вже і бої почалися там точитися в межах міста. Таке було відчуття, що все гаразд. Чому? Тому що тиша була, знаєте, як все. А основні події на початку вони проходили вночі. Із 500 людей персоналу залишилося близько 10. Згуртувалися водій, сантехнік, електрик, санітарки та медсестри. Кожен із них перекваліфікувався і під керуванням Кузнєцова робили все, аби врятувати життя українцям. Так електрик Юрій Євгенович виходив на вулицю вмикати генератор лікарні. Електрика Юра 5-6 разів контузила. Але функцію свою він виконував, і ми були зі світлом. Березень місяця дрони над нами спостерігали, видно, за містом, де хто знаходиться. І тільки якась людина виходила з лікарні, зразу прильоти починалися з мінометів. Без тепла, води та постійного світла ця маленька команда працювала 24/7 у підвалі. Однак навіть у таких умовах у лікарні тоді окупованого Ізюму народилося 9 малюків. Зараз міська лікарня міста Ізюм відновлюється. Половина персоналу повернулася і продовжує роботу. Юрій Кузнєцов знову приступив до травматології. У лікарні відбудовують 2 поверхи хірургічного комплексу, що був пошкоджений ракетними ударами Росії. У травні, розповідає Юрій Кузнєцов, масштабний проєкт відбудови лікарні Ізюму мають завершити. І додає, якщо вірити макетові, цей медичний заклад буде дуже гарний. Така історія, друзі, і зараз налагоджуємо зв'язок для того, щоб її продовжити цю історію безпосередньо із нашим героєм Юрієм Кузнєцовим, травматологом лікарні міста Ізюм. Чекаємо.
чекаємо на зв'язок з ізюмським травматологом, друзі, паном Юрієм. Серед іншого читаємо ваші повідомлення про ринки і про ціни сьогодні писали. Вам пропонували розказати, що у вас там так. Сьогодні вчора купувала редиску в маркеті за 99 гривень за кілограм. Конотоп, Сумська область. В Харкові на ринку ціни дорожчі. Огірки 130-180 гривень, редис 100-130, помідори, зелень десь так само коштують. Не забувайте про те, що наступні там ефіри, якщо у вас буде можливість зняти, ви пішли на ринок, зняли на відео, які ціни, можливо, гарних таких харизматичних продавців, поговорили з ними, надсилайте нам, будемо робити матеріал. Карпати, Яремчина, здивляться сьогодні, з вами прокидається в найкраще. Дякуємо вам, друзі. О, Тель-Авів, смакотащі із димком, куштували також там вперше шакшуку. І Юрій Кузнєцов, мені підказують, з'являється в нашому ефірі. Нарешті ми дуже тішимося з того, що налагодили зв'язок травматолог лікарні міста Ізюм. Пане Юрію, ви з нами, доброго ранку. Доброго ранку. Так, да, я вас чую. Супер. Юрію, ну ви дивилися вашу історію, наші глядачі разом з нами. Ви залишилися під час окупації в Ізюмі після звільнення теж продовжуєте працювати в лікарні. Як загалом зараз відновлюється Ізюм? Доброго ранку, по-перше. По-друге, наша лікарня завдяки тому, що ми попали програму по відновленню лікарні через фонд Олени Зеленської. Темпами дуже швидкими відновлюється наша лікарня. На теперішній час у нас відновлена частина зруйнованої будівлі, демонтована частина довгостроя, який понад 30 років у нас знаходився біля лікарні. І раніше не могли вирішити там якісь юридичні питання, а зараз вони вирішились. І на теперішній час, там, де був недострой, це вже пустир, де буде зведений головний стаціонарний корпус з сучасним обладнанням. Ну, як кажуть, по останньому слову буде все зроблено. Пане Юрію, а підтримуєте зв'язок з колегами, з якими були під час окупації, як вони себе мають? Так, вони всі працюють на містах, і ми з ними працюємо поруч. Які у вас професійні цілі на майбутнє, як далеко, що це за цілі, що це за плани? На жаль, можу сказати вам, що війна – це трагедія, але з тим же війна стимулює розвиток медичної галузі в зв'язку з тим, що велика кількість як поранених людей, з якими ти в цивільному житті не стикаєшся, так і захворювання терапевтичного другого профілю в такій кількості, які не притаманні мирному часу. Тому професіоналізм колег, медичних працівників, з якими ми працюємо, за цей час зросла в декілька разів. Пане Юрію, невеличкий нюанс, да, вашої історії. А чи згадуєте ви події окупації, чи з колегами ніколи про це не говорите? Неможливо не згадувати, тому що, знаєте, ми не думали, коли працювали, про якісь нагороди, про якісь преференції з цього. Ми просто працювали, тому що треба було надавати медичну допомогу. Але завдяки журналістам, телеканалам нашу історію було почуто, донесено до людей і замітили, і завдяки цьому ми зараз розвиваємося. Пане Юрію, є невеличкий такий нюанс вашої історії, з вашої ласки, хотіли б сказати і доповісти нашій аудиторії. Справа в тім, що ви принципово почали опановувати українську мову і говорити суто українською мовою. Поділіться успіхами, як вам дається? Ви знаєте, зараз інколи буває вже, наш регіон, як знаєте, кажуть, ми ніколи не розмовляли чисто українською мовою, ніколи не розмовляли чисто російською мовою. У нас був як суржик, прийнято казати, як суржик. Але на теперішній час більша частина людей опановують українську державну мову і розмовляємо. У вас прекрасна українська, і ми вам дуже дякуємо за вашу роботу і за те, скільки життів ви врятували. І великі вітання одночасно від нашої аудиторії вашим колегам. Лікарі від Бога і віддані своїй професії, і що ви довели своєю дійсною історією, будучи під окупацією і під росіянами, це
Це з великої літери, ви лікар. Спасибі вам велике. Юрій Кузнєцов, травматолог і лікарні міста Ізюм. Ось така історія, яка обов'язково має бути продовжена, друзі. Ну, а зараз ми переходимо перед загальнонаціональною хвилиною мовчання. Історії, які сталися, які вписані в історію спільну України, наших захисників і захисниць. На жаль, їх вбила Російська Федерація, але вони захистили нашу незалежність. Кілька слів про них. Немає проблем, є лише виклики. Так говорив Даніїл Кондоль з позивним «Вікінг». Це молодий хлопець, який ніколи не мріяв бути військовим, але в перші дні повномасштабного російського вторгнення пішов добровольцем на фронт. Сьогодні роковини смерті Даніїла. «Вікінг» загинув торік, 2 квітня, коли виконував бойове завдання по утриманню життєво важливої дороги між Бахмутом і Часовим Яром. Йому назавжди 21. «Вікінг» був частиною роти «Гонор» легендарного батальйону «Вовки да Вінчі». Завжди усміхнений, добродушний і високий. Його зріст 1,95 м, перше, що впадало в око. Даня з дитинства займався бойовими мистецтвами, закінчив Національний університет фізичного виховання і спорту. Він був одночасно лідером і душею компанії. Класно грав на гітарі. «Вікінг» боронив Харківщину, Донеччину в найгарячіших точках. Не боявся найважчих завдань, не раз рятував побратимів. Та про війну з найріднішими майже не говорив, бо оберігав. Також вже на війні в Дані з'явилася мрія стати інструктором. Торік саме дідусь Дані розчулив усю мережу. Його помітили в столичному метро, коли він збирав підписи на підтримку петиції про присвоєння внуку звання Героя України посмертно. Тоді ж Сніданок записав інтерв'ю з батьками Дані, які поділилися світлими спогадами про сина. А напередодні мама воїна звернулася до нас із проханням нагадати про те, що в нього роковини. Роковини його смерті. Історії наших воїнів навічно в нашій пам'яті. Їх обов'язково маємо переповідати прийдешньому поколінню українців. Загадом усіх українців, яких вбила Російська Федерація, хвилина мовчання. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші ворошеньки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положимо за нашу роду. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми, браття,
людського роду. Слава Україні! Героям слава! Друзі, як то кажуть, різна абсолютно. Найголовніша боротьба – це на фронті наших сил оборони, захисників і захисниць. І кожен з нас має вкладатися в перемогу нашу спільну. Будь-як, по можливостях, чи не щодня. Це найголовніше. Це... А у нас ще одна боротьба, так? Ще одна дорожна боротьба, боротьба з ямами. Ну, це теж про Україну, це теж про нас. Так, друзі, і традиційно цій порі, звичайно, деталі про погоду, щоб знати, як нам налаштуватися, хто ще не вийшов на вулицю, не зазирнув у вікно. Ну і погода традиційно з ями. Угу. Христина Бакоєць сьогодні на інших локаціях зі своїми історіями. Христю, ямкова історія сьогодні, яка в тебе, де ти її знайшла? Вітаю ще раз, колеги. Власне, про нашу з вами дорожню боротьбу. Зараз я перебуваю в Подільському районі столиці, це вулиці Олени та Лігі. І минулого тижня я приїжджала сюди на прохання нашої глядачки Ірини, яка звернулася до нас і розповіла, що ось яма на цій вулиці, вона вже не дає нормально жити декілька років її мешканцям, адже проїхати було просто неможливо. Я тоді заміряла цю яму, і ви зараз можете побачити, що ось наміряла я 4, навіть більше, ніж 4,5 метрів ось цієї величезної ями. Що ж, ми традиційно відправляємо запити до КМДА, і от ми отримали врешті-решт відповідь. Зацитую. В КМДА нам написали, що за зазначеною адресою працівники Київводоканалу проводили роботи з ліквідації аварії на зовнішньому трубопроводі холодного водопостачання з розриттям. І от, за інформацією комунального підприємства ШЕУ Шевченківського району, роботи з відновлення благоустрою заплановано провести до 3 квітня. Що ж, колеги, це фантастика. Подивіться, просто фокус. Ось місце, де була яма повністю. Комунальне підприємство виконало свої обіцянки, і ми бачимо тут гарнесенький, рівнесенький асфальт. Поки ми стояли, чекали, машини вже без ось така дорожня боротьба, яка закінчилася в даному випадку дуже позитивно, тому ви обов'язково пишіть нам свої історії, пишіть історії своїх ям, ми обов'язково будемо разом вирішувати ці дорожні проблеми. Стосовно погоди, можу сказати, що в столиці все тепліше і тепліше. Станом на зараз вже плюс 15 градусів тепла, і от ближче до обіду, за прогнозами синоптиків, може бути аж до плюс 24. І таким чином, цілком ймовірно, що сьогодні погода 2 квітня, в столиці поб'є свій температурний рекорд, адже найтепліше 2 квітня за всю історію погодних спостережень до сьогоднішнього дня було у 1990 році плюс 22 градуси. Якщо сьогодні буде плюс 24, ми отримаємо ще один новий температурний рекорд. І от загалом сьогодні по всій Україні буде від плюс 17 до плюс 26 градусів, тому прогулюємося, насолоджуємося погодою, навіть якщо це прогулянка до роботи. Колеги! Ну, просто робимо спільну велику справу. Доказ тому – історія Христини Бакоєць і ями, якої вже немає. Це і рухаємося далі. Пасиві тобі. Була яма, клас. І немає. І немає ями. Дякую. А виявляється, все можливо в нашому житті. Тільки трошки розголосу. Слово дня. Ой, слово дня. Таке прескевів. Що воно таке? Прескевів. Говорили, думали і правильної відповіді не знали. Сіли, збалакали, сіли, заплакали. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. І а виявляється, що прескевів... Куранти, чи, ой, Боже, як то воно? Бабам, це його, а? Фанфари. Фанфари. Прескев'ю – це стан, коли людина не може згадати відоме їй і потрібне слово, яке крутиться, вертиться на кінчику язика. Це ж про нас, Руслан. Про кінчик язика чи про що? А, про те, що крутиться. На. Про те, що крутиться, вертиться і не можете. Ну, напишіть, якщо у вас теж таке буває часто. Якщо у вас ти крутиться, думає, ну, це вертиться. Ж воно ж, ну як же ж це слово, і, а згадуєш тоді вже, коли не треба. Ой, дожити до 130, друзі, реально? Реально чи ні? Питання. Так реально, от. Але вам не сподобається, як саме треба доживати історія. До 130. Добре, давай. Плюсуй здоров'я. Швидко.
можемо жити набагато довше. І нові дослідження вчених доводять, що у багатьох з нас є шанс дожити до 130 років. Уся справа в теоретичній межі довголіття, яка закладена в людському організмі. Колись було прийнято вважати, що ця межа десь на рівні 70-80 років. І всі, хто доживав до 90 або 100 років, вважалися винятком. А тепер дослідження показують, що будь-хто має шанс дожити до 130, а то й 150 років. І це не фантастика. Дослідники проаналізували нові дані про довгожителів і дійшли до несподіваного висновку. Вчені завжди знали, що ризик смерті постійно зростає протягом життя, бо організм старіє і слабшає. Але нові дані показали, що рано чи пізно цей ризик перестає зростати і виходить на деяке плато. Бо немає жодних натяків на те, що є бар'єр, який обмежує тривалість терміну функціонування людського організму. Через це вчені припускають, що у 21 столітті з'явиться ще більше людей, які зможуть дожити до 130 років. Генетика, стрес, харчування – усе це впливає на біологічний вік людини. Є ще один фактор, який може збільшити біологічний вік на 2 роки – і це вагітність. Це дослідила група вчених із Гарвардської медичної школи. Результати показали, що під час вагітності клітини можуть старіти швидше, ніж зазвичай. Дослідники з'ясували, що під час вагітності організм настільки стресує, що це може спричинити передчасне старіння. Проте науковці на цьому не зупинилися і пішли далі. Зібрали зразки крові 68 жінок через 3 місяці після пологів і були приємно вражені. Попри те, що під час вагітності клітини жінок стали старшими на 1-2 роки, тепер їхній біологічний вік виявився на 3-8 років меншим, ніж на ранніх термінах вагітності. Ефект був не таким значним у жінок, що мали більшу масу тіла до вагітності. Водночас він був ще більшим у тих, хто годував грудьми. Тож грудне вигодовування може відновити біологічний вік. Загальна слабкість та різке зниження функцій мозку. Це відчувають багато людей після операції, коли дія анестезії закінчується. Нові ж дослідження показали, що споживання жирної їжі за декілька діб до операції може посилити запальні процеси, пов'язані зі зниженням когнітивних функцій. Як наслідок, проблеми з пам'яттю можуть затягнутися, а це підвищує ризик розвитку деменції. Ці досліди проводили на щурах. За 3 дні до операції їх годували жирними смаколиками. І як результат, за 3 дні до операції в них вже спостерігали стійкі ознаки дефіциту пам'яті, які могли тривати декілька тижнів. Водночас дослідження показали, що анестезія тут ні до чого. Тому що у інших тварин, яких годували жирненьким, і яким не робили анестезію чи хірургічне втручання, виявляли аналогічне порушення пам'яті суто через вживання жирної їжі. Втім, чи працює це на людях, науковцям ще слід дослідити.
Ану, заходь до нас. Знаю, споживаю Костянтин Грубич, як ніхто знається на продуктах харчування. Доброго ранку. Подивіться, що я вам приніс. Оце завдання. Ти що, зніжена приїхав? Посмакувати, похрумтіти, доки я буду розповідати про солоні огірки. І мені потім сказати, де тут мариновані, а де солоні. І скажете наприкінці, які ви обираєте. Ви зробите правильний висновок. А я побіг, тому що я боюся, щоб прискавів не допустити сьогодні. Або все, що ви не знали про солоні огірки. Костя Грубич, вперед. Вперед. Я вже визначилася. Доброго ранку, шановні друзі. Ну, звичайно, весна йде, красу несе, а ще весна несе нам буквально за кілька тижнів багато свіжих ґрунтових овочів. І огірочки повипинаються, будемо їсти їх, хрумкотіти свіжими, а поки що свято, ну, вже таке завершальне свято ферментованих овочів. І сьогодні я вам розкажу, як треба споживати, на які звертати увагу нюанси з солоними огірками. Але спочатку дивіться на це диво. Замість традиційного опитування я вам покажу зараз Улянку. Я побачив цю малечу разом з її мамою у селі Мильча під час своєї недавньої гастроекспедиції на Рівненщину. Ми опинилися за одним столом. Подивимося. А скільки вашій Уляні? 10 місяців. 10 місяців? І вона вже гризе солоною огірок? Ну, і сало, і цибулю. А солоні огірки дітям можна давати? Можна, якщо трошки. Вона дуже просить їх, якщо бачить, то просить огірочки. І добре зуби чухати ними. А, добрий. Отже, його величність – солоний огірок. Зазвичай у складі солоних огірків лише два інгредієнти – це сіль і вода. Якщо там присутній оцет, то це вже маринування, друзі. А от спеції у розсолі можуть бути найрізноманітніші. Це і кріп, і гіркий перець, червоний, часник. Іноді навіть для хрумкості додають дубове листя. Усе залежить від технології. А от засолювати можна лише ґрунтові огірки. Чому? Відповідь знає підприємець Роман Козак. Секрет дуже простий і дуже довгий. Як правило, виробництво квашених огірків – це заготівля. Це червень-серпень місяць. Дуже короткий термін. Саме в цей час вирощують польовий огірок. Саме він надається до квашення. Парниковий огірок, на жаль, не можна заквасити так, щоб він був легкий, хрумкий і смачний. Ну і ще порада для тих, хто самотужки збирається засолювати огірки – це розмір має значення. Найоптимальніші огірки – це від 6 до 10 сантиметрів. Огірок, який менше 5, він так якби трошки недорослий і більш годиться для консервації. Огірок, який більше 10-11, він вже має семінну коробку і не дуже надається для квашення. Ну, сучасні ємності для заквашування огірків, ну, це здебільшого пластикові, у крайньому разі, у кращому разі, дерев'яні. Заради більшої мікробіологічної безпеки я вам раджу купувати солоні огірки у контейнерах, у завакуумованих або запаяних ось таких пакетах, ну, а ще краще у склі. Ну, класика жанру – це все ж таки квашення огірків, засолювання у дубовому діжах. Як з'ясувалося, що знайти такі в нинішній Україні сучасні не так і просто. Але я постарався і знайшов бондарне виробництво у самому Каневі. І, на жаль, таких виробництв, ну, якщо одне-два, ну, пальців однієї-двох рук вистачить для того, щоб знайти такі виробництва. І от топ-менеджерка цього підприємства розказала про дубові діжки. Це взагалі скарб України, насправді дубові діжки, це ще в давнину робили саме в дубових діжках, і завдяки саме дубу та його цілющим речовинам огірки виходять настільки хрумкими і неймовірно смачними. Ну, поки що ми маємо те, що маємо, і я вам скажу так, що коли потрапляєш за кордон, то ти хочеш знайти ці солоні огірки, і не всюди вони є. Так що насолоджуємося цією радістю.
тому що це справжній український суперфуд. Тут поживних речовин багато, це і білок, і вуглеводи, і майже немає холестерину. Ну, наприклад, на 100 грамів огірків лише 11 кілокалорій. Проте, як розповіла наша постійна експертка, дієтологиня Софія Шпак, солоні огірки дозволені не всім людям. Дуже багато в квашених овочах гістаміну. Це такий речовина, яка теж може провокувати алергію. Тому тут так помірно вживаємо. Є багато такої речовини тирамінну, яка утворюється під час квашення, і вона небезпечна, бо може взаємодіяти з ліками для депресії. Тому узгоджуємо з лікарем обов'язково. Отже, я сподіваюся, що поділився новими знаннями для тих, хто цього ще ніколи не чув. А от наступного вівторка я розкажу, зосереджуся на морській капусті. Це не лише суперфуд, а й ще дуже цікавий продукт. Дочекайтеся. Щосереди у сніданку вас шукатиме ваша половинка. Чотирилапа половинка з притулку. Він мурчатиме. Вона гавкатиме і пускатиме бісики. Ви не зможете встояти. Не пропустіть найбільше кохання свого життя. Кохання з першого. Вікторія. Ой, Леонардо Ді Капріо, тут таке несеться? Таке несеться. Днями дівчина Леонардо Ді Капріо, Вікторія Черетті, засвітила на підмізинному пальці лівої руки каблучку. Що? Цим самим спровокувала чутки про заручини з голівудським актором. Сама ж пара не коментує ні чуток про плани на весілля, ні сам роман. І тим часом американський таблоїд Page Six запевняє, що 49-річний Ді Капріо поки не збирається розставатися зі статусом завидного холостяка, а Вікторія носить каблучку просто як прикрасу, без якогось потаємного значення. А далі ми розповімо, чи звернеться Оля Полякова до суду через її інтимні фото, які Вадим Міцкевич, з яким вона працювала на телебаченні, злив у мережу. А ще кому кола співачка чекає смс від Білі Айліш. Ого, які натяки! Живил, все знає. Хайп на помсті. Оля Полякова, витримавши паузу, відреагувала на чутки про відомого коханця. Нагадаємо, вихідними телеведучий та блогер Вадим Міцкевич злив у мережу інтимні фото зі співачкою. А через деякий час вибачився, мовляв, перебрав, перегнув і вигадав роман. Оля тільки через кілька днів вийшла в прямий ефір у себе на сторінці в Інстаграм та розставила усі крапки над «і». Автор цих полуночних п'яно-наркотичних сторіс вже на все відповів. Це звичайний хайп на помсті. Ті фото, які він розмістив, були зняті в мене на заїмці і в мене в бані. Ця людина дружила з моєю сім'єю. Сьогодні молоді люди хочуть получити все і зразу. І можуть пожертвувати і робочими стосунками, на жаль, і дружніми. За словами Олі, Міцкевич дійсно в неї працював. Але звільнила його через вживання алкоголю та наркотичних препаратів, після чого він шантажував та вимагав гроші. Проте Полякова не планує карати кулінара після гучного наклепу. Що з нього взяти? За цей наклеп суд на нього подати? З цієї людини нема що взяти. Від слова зовсім. Тим часом підписники Олі не всі повірили її словам. Ну що, поетеса, догулялась? Ти ж заміжня, фу! То як це брехня, якщо на фото ви цілуєтесь? У Дідьо і Цибулі, у Лесі і Притули також є спільні фото. І ніхто не розганяє зраду і брехню. Щодо поцілунків, Оля пояснила, що цілується дійсно багато, але все по-дружньому. За лаштунками концерту весняної музичної платформи знімальна група ЖВЛ підловила співачку Колу в обіймах Артема Пивоварова.
Нам на камеру зізнається, хотіла би від нього більше, ніж дружні обійми. Ні-ні, це не про те, що ви подумали, а про дуетну пісню. Я б дуже хотіла, можемо так стане розсолити на фоні. Так, може, він просто відчує енергетику, бажання. Окей. Я б хотіла дуже співати. Можете його попитати. А ми спитали. І ось, що Артем відповів. Я обожнюю Настю. Вона ж харківська. Ми ж однієї крові, однієї енергії, одного коріння. Я впевнений, що це неминуче. А в планах коли ще й спільна пісня з Білі Айліш? Білі Айліш. Напиши мені, будь ласка. Я насправді вірю. І я думаю, що можливо колись це стане можливим. А поки це залишається мрією, готує свої вже відомі дуетні треки для першого концертного туру, який стартував зі вчора. Програму формуємо так, що я співаюся сама, але ми створили на деяких піснях театрально все, ніби ця людина присутня. Тобто у вас буде враження, що вона є. А після всеукраїнського туру співачка планує зібрати цілий олімпійський восени. До речі, і на нього, і на ще кілька концертів туру має приїхати і коханий Коли. Я чекаю вже 2 тижні, щоб він мені сказав, коли він приїде. Будь ласка, скажи мені, коли ти приїдеш до мене в тур? Дякую, бо ну я так бачу, що треба вже через та якісь більш впливові медіа, та не просто через там WhatsApp-чик. Відомо, що коханого артистки звуть В'ячеславом. Чоловік народився в Дніпрі, однак у дитинстві разом із батьками емігрував до Ізраїлю. Пара познайомилася влітку 2022 року за кордоном під час благодійного заходу, де виступала Кола. Торік вони побралися. Допоки ж подружжя живе на 2 країни і їздить одне до одного у гості. Кола зізнається, кохання на відстані будувати складно, але вони витримують це випробування. Ми просто зізвонюємось кожен день, ми спілкуємося один з одним, поважаємо одне одного, не ображаємо, допомагаємо і чекаємо на зустріч щоразу. Якось так. Тобто ми не робимо якихось обрядів або спеціальних штук, щоб там підтримувати. Все органічно. Співачка Анастасія Приходько вимушено перевезла своїх дітей з-за міського будинку через часті повітряні тривоги в Київській області. Про це зірка розповіла в ексклюзивному коментарі ЖВЛ. Ми відвезли діточок, вони знаходяться в певному місці, вони в Києві, але не буду казати де. Постійно їздимо, сьогодні поїдемо самі додому. Але дітки мають бути в безпечних місцях, бо бачите, дуже сильно напружена ситуація. Ми з чоловіком більш мобільні, але коли там треба зібрати 3 дітей, це дуже важко. І працювати, їздити в метро, не спати, і це складно. Також Анастасія розповіла, що припинила дієту, на якій схудла на 10 кілограмів півроку тому. На жаль, я не можу собі це дозволити, і тому що я не можу восполняти, як то кажуть, енергію. Мені треба їсти, мені дуже важко після концерту, якщо я не поїм, це так. Мені треба солодке, мені треба м'ясо, мені дуже важко. Плюс піст, і все це я намагаюся якось пов'язувати, але я не буду брехати, я не на дієті. Альона Альона та Джері Хейл відвідали традиційну євровечірку при паті S2024. Відбулась вона цьогоріч у Мадриді. На неї з'їхалися 25 учасників Євробачення та заспівали свої треки. Враженнями про захід у себе в соцмережах поділилася Джері Хейл. Це таке щастя – бачити, як Європа співає в унісон з Україною – українською мовою. Тим часом ставки букмекерів змінились. Тепер до трійки лідерів увійшли Хорватія, Швейцарія та Італія, які витіснили Україну аж на 5-те місце. Ну і ви нам пишете рубрики наприкінці сніданку. Друзі, сьогодні у нас був невеличкий рейд на ринках і на ярмарках України. Говоримо про городини ціни. А от пише нам Ксенія: вітання всім. Цікаво, чому базар називаєте російським словом ринок. Ну дуже просимо вас, не шукайте зрадоньку там, де її немає. Просто вивчіть питання і походження слова. За вас це зробив мовознавець Олена Новак. Пише, що базар, ринок – це синоніми в українській мові. Ринок – це запозичення з німецької, базар – з тюркської. Все має значення і все має місце у діловому також мовленні. Так що є все і ярмарок, і ринок, і базар.
Будь ласка, користуйтеся. Немає, якого Росії там немає. Так, у нас є нагадування про книжку. У нас є нагадування про книжку. Сьогодні відзначаємо Міжнародний день дитячої книжки. Читання змалечку корисне, згуртовує дитину з іншими дітьми і згуртовує з рідними, прокачує навички самої дитини, покращує книжку пам'ять, постав. Збільшує словниковий запас. Саме тому ми вирішили сьогодні для наших малих глядачів зробити подарунок. Зробити подарунок і подарувати книгу. Книги про Гаррі Поттера дуже популярні серед дітей, їх перекладають багатьма мовами світу і щороку перевидають. Саме ця книга сколихнула хвилю любові до читання, яка захопила цілий світ. І такого успіху не мало жодне художнє видання, доки в 1997 році Джоан Роулінг на полицях англійських магазинів не з'явилася книжка «Перша філософський камінь Гаррі Поттер». Ось що, можна. Вигравайте. Вигравайте пост сніданку в інстаграмі, там всі умови і відповідь на питання, яке ми озвучили і тут написали, друзі. Ну і ще наприкінець ось таке народження поздоровлення. День народження хлопчика, так. Лідія Шкляр написала. Доброго ранку всім з Черкащини. Сьогодні у нашої родини свято. Восьмий день народження нашого любого хлопчика, розумашика Назара. Зараз він з мамою і братом далеко, за кордоном. Ми з дідусем дуже просимо зробити йому сюрприз і привітати з ним народження. Дуже любимо його і бажаємо щасливого дитинства. Спасибі, друзі, вам за історії, за компанію, за те, що творите сніданок разом з нами усіма. А завтра наступні історії вже в виконанні в цій студії Нелі Шовкопляс і Єгора Гордієва. Серйозно? Людмила Барбір і Єгор, цікавий дует. Буду дивитися. Плекайте собі Україну. До зустрічі.